Чекають, чекають наші зайчики. 639, 641 глядач уже в очікуванні вечірнього блоку. Я, в свою чергу, з Олею Василець готовий вам сказати, що у нас це буде особливий блок. Ми так собі трошки переформатувалися, відповідно до вимог часу. Це буде підсумковий такий щодня з 20 до 22. Нічний блок скорочується до 0 годин. Виконанням гімну, щоб не тягнути в ніч на першу годину, якщо не відбуватиметься чогось надзвичайного. Ну і триватиме він годину. Так, триватиме годину. Він лайтовіший буде, якщо нічого надзвичайно не відбуватиметься. Тому що, скажімо, сьогодні, якщо ми аналізуємо, за звиклістю вже місяць минає, як тривається велика війна, була восьмирічна, а тепер ескалація ще плюс місяць, то напруженості стає насправді менше, я маю на увазі про повітряна тривога, чи як вона називається. Ну, ці сирени, які там звучали, то їх стало значно менше сьогодні. Чи це добре, чи це погано, я не знаю, це просто факт. Принаймні, ми минулої ночі, там, де ми є, ми не чули сирени, і сьогодні цілий день була мовчанка, що для мене дуже хороший знак. З іншого боку, у нас є здобутки на фронті, я маю на увазі, в Україні. Зокрема, в Бердянську. Це, напевно, подія дня, як воно красиво палало. І про всі інші події дня. У мене цей мікрофон. Це прекрасно. Ми до цього були готові, правда? Так, ми до цього були готові, тому ми тут удвох для того, аби підстрахувати одне одного. І якщо в когось сів мікрофон, то продовжити цей ефір і залишатися з вами на зв'язку. Ну, я, напевно, додам ще до того, що Україна так чи інакше, не дивлячись на те, що в умовах війни ми зараз з вами всі існуємо, Україна повертається до життя там, де це можливо, і там, де це наскільки можливо. В деяких містах відновлюють міжміський там транспорт, наприклад, або збільшують кількість транспорту, в принципі, в містах або населених пунктах. В деяких містах відновлюють навчання теж в різний спосіб, також закликають бізнес повертатися до роботи і працювати. Ну і відбувається так само звикання, люди звикають до всього, що їх оточує, щоб це не було, і ми так само протягом цього місяця, напевно, вже випрацювали якусь звичку до того, що відбувається, але, звісно, всі ми хочемо, щоб це якомога швидше закінчилося і, безперечно, нашою перемогою. У мене вже є мікрофон. Клас. Це все ти правильно говориш, і ми спробуємо робити ці вечірні студії якимось підсумковими. У нас сьогодні буде, окрім того, що я і Оля тут в студії, наші біля прекрасної ЕДПРО, яку нам надали в тимчасове користування компанія ЕДПРО, тому що ці дошки, я ще раз наголошую, Україна куди рухалася? Україна рухалася в цивілізацію, такі дошки є у багатьох школах по Україні. Це українська компанія ЕДПРО зі Львова, і ми з собою з Києва не тягли. Одну ми, я знову нагадаю, віддали «Повернись живим», ту величезну, яку ви знаєте, яку ви бачили, неймовірно, тут величезної не треба, тут менша. Таку ми саме вже купили за ваші гроші в Києві, з собою не тягнули, тому що тут було ближче, де взяти, і взяли там. Так що ця дошка нам буде необхідна, тому що багато речей треба пояснювати, роз'яснювати, показувати тощо. Ми до неї вже просто як до рідної звикли. І коли ми робили ці ефіри на колінках спочатку, коли ми поїхали в евакуацію, я це так називаю, то одразу ілюструвати щось було неможливо. Тепер у нас є така можливість. Бачите, ми тут вибудували собі вечірню студію. Все це мінятиметься. Інша річ, що, та, правильно ти зауважила, що люди швидко звикають до якихось таких екстремальних умов, абсолютно до якихось дивних речей. Зустрічаються різні люди з різних куточків. Ті, хто не справляв враження такого героя, стають героями. Ті, хто були героями на словах, тепер опиняються десь в дивних знову ситуаціях і чомусь як герої себе не проявляють. Тобто життя міняється докорінно. Це з одного боку добре, з іншого нам не можна звикати до війни, сприймати її як даність. Це 100%. Чому? Тому що ми здатні на більше, ми це прекрасно розуміємо і усвідомлюємо. З ким ми воюємо на сьогоднішній день, це, як би так окреслити, бо ми менше матюкаємося, якщо ви помітили. Це не люди, це зовсім інша цивілізація, яка говорить з нами іншою мовою.
Абсолютно. І вона говорить не те, що з нами іншою мовою, вона говорить з цілим світом іншою мовою, що дуже жахливо. Чому? Тому що тренд сьогоднішнього дня, те, що ми почули, у нас є чашки, Антон, дякую. Це нам чай принесли. Так от, найстрашніше, що знову випливає, це загроза використання біологічної або ядерної зброї з боку москалів, тому що там уже все геть зовсім пішло в якийсь дуже темний бік насправді. Як там Байден сказав, що Путін притиснутий до стіни? Путін то притиснутий до стіни, тільки в руках у нього є червона кнопка, хоча дехто ті там, хто в Росії живе, на Росії живе, на Московії, говорять, що там до виконання цієї команди пуск, там відбувається 10 ланок затвердження і останній може не натиснути кнопку пуск, не Путін її натискає. Це все людський фактор, який треба враховувати для того, щоб заспокоїтися і не пропускати через себе, скажімо, негативні сценарії, які можливі. Там їх прописати можна безліч. Але ми живемо в тих реаліях, в яких ми живемо. Спробуємо вам дати максимум інформації за сьогоднішній день, підсумувати разом з нашими колегами. До нас долучиться Олена Васильєва, це Міновіт онлайн, тому що у нас є порядок денний, це питання по Білорусі. Що ж там? І це надзвичайне питання, хоча українцям, здається, і так все зрозуміло, якщо взяти за великим рахунком. Просто вони попереджають наполегливо білорусів, давайте ви не будете перетворюватися на людський фарш. Тому що ви не маєте ні бойового досвіду, ні нормальної техніки, яка є російського виробництва. Вас мало, ви не мотивовані, вам сюди лізти немає ніякої необхідності. Розверніть свою зброю в бік Лукашенка, йдіть і відвоюйте свою країну. Скидайте Лукашенка. Це у вас хороший вихід, хоча я те, що чув по перемовинах, коли каже, ми зайдемо і будемо здаватися. Ну, це те, що зафіксовано. Так? Здаватися теж треба вміти, треба заготувати, значить, білий прапор капітуляції, і щоб вас не перетворили до того моменту, як візьмуть в полон, не перетворили на трупи. Так що білорусам сюди пхатися не треба. І ще одна константа, якщо вже ми говоримо про білоруський тренд, що Білорусь і так бере участь у цій війні. Це вже сталося, і воно неминуче позначиться на цілій країні, в якій проживає братній нам народ, рідний, найбільш рідний з усіх, які є слов'ян, які є довкола. Але, по суті, справи це не міняє, коли є війна. Так що братні не братні, але зупиніться вчасно і візьміть, будь ласка, свою країну під власний контроль. Тому що все, що я чув, українці, давайте вже, йдіть сюди, скидайте нашого таракана. Ну, це не наша справа, насправді, це ваша. Ваша справа і ваша відповідальність. Так, колективно. Безперечно. Так, я завершив свою вступну промову. Далі у нас ще буде і Ніна Соколова. Хто ще буде до нас долучатися? Тільки Олена і Ніна. Олена і Ніна на сьогоднішній день, тому що ми... Ну, робимо... і новини в нас будуть. О 20:30. Назара Задарія? Так, здається. Чи Катерина Супрун? Назара. Добре. Одним словом, ми працюємо, все одно працюємо для вас, ви це враховуєте, ставте вподобайку, будь ласка. Ми маємо проблеми з нашим основним YouTube-каналом Scripin.ua. Там прилетіло 4 клейми, не клейми навіть, а страйки за останню добу. Причому один з них стосується виступу Зеленського в Європарламенті чомусь. І ясно, що на канал відбувається атака. Про це говорив сьогодні в ефірі Айдер Муждабаєв, що методичні атаки з боку московитів відбуваються, хоча вони зрікаються всіх соціальних мереж, в тому числі Ютубу, Тіктоку, Твіттера, Фейсбуку, всього-всього-всього. Вони просто закриваються для світу. І тут я хотів би, знаєте, оця вся ця історія, яка у мене відбувалася з моїми родичами в Нижньому Тагілі, вона в мене завершена діалогами, неприємними діалогами, тому що я кидав інформацію, що я отримав, після чого я послав вслід за руським кораблем своїх родичів в Нижньому Тагілі. Я думаю, для вас це, можливо, потрібна інформація, хоча це особиста історія. Все, що я писав, надсилав фотографії, відео, там, де є зруйновані українські міста, там, де є люди, які ховаються під Ірпінським мостом. На це я відповідь отримав наступну. Це смішно, Ром. У вас проблеми. У вас сложності з політикою і главою государства. У вас на границі настояща гражданська війна.
А виноваты во всем все русские, но только не вы сами. А как же быть с Камчаткой? Они тоже виноваты? До них дороги-то нормальной нет. Последний раз напишу, я против политики. Родня святой, если у тебя удастся вырваться из этой передряги, милости просим, всегда рады. Если и дальше будет срач, то блокирую чат. Я відповів на це дуже просто однією фразою, лаконічною вже в кінці. Не буду вам зачитувати все. Ідіть нахуй. Власне, промову на цьому я завершив. Тепер у нас красивий вечір наш для вас. Ви в різних куточках України. Ми з багатьма підтримуємо зв'язок. І в нашому марафоні беруть участь журналісти, які не є традиційними журналістами, маю на увазі телевізійними, які є ютуберами, лідерами громадської думки, просто людьми, що важливо. Олена, добрий вечір. Привіт. Так. Вибач за такий Привіт. Вступ, він був для мене необхідний. Ну так а що? Ну все правильно. Ти хочеш, щоб я щось сказала по Білорусі? Ну, тобі доведеться говорити з приводу Білорусі, тому що ти у нас є фахівець основний по білоруському питанню. Тому що я то в Мінську, я ще раз можу наголосити, оскільки нас дивляться не всі постійно, і деякі речі треба повторювати. У мене особливий є пієтет до Білорусі. Я люблю безмежно цю країну, я люблю хороших людей, які там є. Такі там є. Тобто, відмінно від москалів, хороших москалів немає на сьогоднішній день. У Білорусі лишається шанс поки що зберегти частину ідіотів і відсунути в бік. І лишитися нормальними людьми. Ментально ми дуже схожі, насправді. Українці просто психованіші, рішучіші, тому що в них є інший досвід розвитку. Білоруси м'які, ви прекрасно зрозумієте білоруську без перекладу, білоруси зрозуміють українську без перекладу. І тому поки що цей маленький шанс зберегти Білорусь окремо від таракана цього, а тому що це в силах білорусів, розвернути знову-таки зброю, вийти на вулиці і скинути ваш режим. Ви знаєте, там, я вам скажу страшну річ, без крові не обійдеться. В будь-якому випадку. І ви це маєте просто собі занотувати, що мирного вирішення цього питання і відносно Білорусі теж немає. І це є константа. Я тут не кажу, що це найгірший варіант розвитку подій, ви мене зрозумієте. Тут уже варіантів не лишилося. Тобто, бо більшою або меншою кров'ю білорусам доведеться заплатити за свою свободу, якщо вони хочуть бути вільною нацією. І все. І для того, щоб зберегти хороші взаємини з українцями, вам доведеться скидати самотужки свого таракана, як ви його називаєте, Лукашенка. Українці можуть лише допомогти. Але основна рушійна сила має бути в Білорусі. Все. Вот. Я зараз, ти просто говорила, я вспомнила. Наверное, многие знают такого писателя, как Кастанеда. У него было такое выражение. Вы можете чувствовать себя счастливыми, быть счастливыми, а можете быть несчастными. Количество затрачиваемых энергетических усилий приблизительно одинаково. Я сейчас хочу это перефразировать в плане ситуации соотечественников. Кровь все равно будет. Либо она будет бесславной. И страшные здрады по отношению к Украине, либо она будет за свободу. Поэтому сейчас главный такой исторический выбор, перед которым стоит Беларусь, и надо решиться. Здесь есть батальон Костуся Калиновского, который потенциально, я знаю, будет национально-освободительным, по крайней мере, на его основе будет формироваться национально-освободительное движение белорусское. И если сегодня люди, у которых есть оружие, там много молодых людей, которые сочувствовали протест, которые боятся, не хотят, все понимают, не могут сделать шаг в противоположную сторону. Если сегодня они решатся сделать шаг, то я уверена, да, помощь им будет. Вот что я хотела, собственно, с чего начать. Ну так, я цей тренд задав. Ага. Просто я кажу, як є, і знаєш, тут не можна вихляти.
відсидітися вже. Я чому я кажу, що кров буде в будь-якому випадку? Треба розуміти, треба пояснити. Крові могло б не бути, якби Білорусь лишалася десь осторонь цього всього. Насправді Білорусь, завдяки крокам самозванця Лукашенка, вона втягнута в війну. І тому наслідки будуть неминучі. Чи вони нестимуть на собі кров? Безумовно. Чому? Тому що Україні доведеться так само захищатися з півночі від Білорусі. Якщо білоруські солдати просто фізично вже перетнуть кордони, не лише будуть надавати військову інфраструктуру на території своєї країни для запуску ракет, літаків, оце є участь уже. Просто Україна, вона не знаю, в якийсь спосіб може гуманна, вона не наносить удари у відповідь по території Білорусі, по аеродромах і так далі. Ну, зберігає поки що, так би мовити, спокій. Але якщо ви перетнете кордон, то ви перетворитесь на жмурів, тобто на трупів. Це треба зрозуміти. І далі вже українське військо нічого стримувати не буде. Очевидно, що воно піде і в наступ, і перетне кордон, і там уже буде більша кров. Але українське військо, на відміну від москальського, щоб ви собі запам'ятали раз і назавжди, не розстрілює міста і цивільне населення, тому що Україна дотримується Женевської конвенції в тому числі. І дуже гуманно поводиться з полоненими. Україна не стріляє в мирних людей, в цивільних. Москалі стріляють. Цим вони собі просто підписують вирок, який буде винесений на міжнародному трибуналі, який неминучий теж. Те саме стосуватиметься і Білорусі. Поки що це стосуватиметься Лукашенка, який надає таке сприяння агресору. Але не допустіть, будь ласка, білоруси, щоб це стосувалося цілої країни. Тому що колективна відповідальність є, і ви колективно за це відповідаєте. Але була інформація ще в перші дні повномасштабної війни про те, що Україна готова нанести превентивний удар, якщо в цьому буде потреба. Ну, якщо з цієї території йдуть обстріли, то ясна річ, що превентивний удар може бути. Поки що Україна себе стримує. Я просто наголошую. Я не головнокомандувач, я громадянин України. Все, що відбувається, мені дуже неприємно. Дуже. І тим більше така підступність з боку, здавалося б, дружньої України. Проте це інша історія. Про все треба говорити після завершення війни, коли буде підписана капітуляція Росії. Це інша історія, що там має буде відбуватися. Інше питання, що відбуватиметься з Білоруссю як північним сусідом. Очевидно, історія буде непроста. Війна не завершиться на кордонах України географічних. Очевидно, ні. І, очевидно, світ буде змушений в'язатися в цю війну. Ми хочемо того або не хочемо. Ну, така реальність. Просто це треба сприймати як зрозумілий хід подій. Світ не хоче, НАТО не хоче, Євросоюз не хоче. Але ознак того, що це відбудеться найближчим часом, таких ознак достатньо. Просто треба звітувати собі по стану речей. Сьогодні у мене була дискусія з нашим колегою, коли йому казав, що варіантів розвитку подій дуже багато, і не можна брати найгірше і ним жити і переживати. Ну, хто знає, може завтра Путін не прокинеться зранку, тому що до нього хтось зайде в гості, може він вдавиться оливкою, може вони будуть трахатися з Шойгу донестями і помруть обидвоє. Я не знаю. Мені важко це все сказати, але світ не такий простий, тому що існує чорний лебідь. Казус Беллі, тощо, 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 і тут не можна йти по одному сценарію. А нам треба тримати психологічний баланс, це дуже важливо. Психологічний, Трахаться не ментальний. могут. А? Казалось, что трахаться не могут только с Лукашенко, потому что, заметь, к телу допускается только Лукашенко Путин. Смотри, нет расстояния в 30 метров. Удивительно. Они постоянно рядышком. Так, тому що так полоній легше наливати в чашечку. Ну, для Лукашенка, я маю на увазі. так. Поїхали по дню. Давайте якось. По дню, ну, головна, основна, напевно, подія цього дня – це
саміт НАТО і, власне, виступ Байдена, його прес-конференція за підсумками саміту НАТО. Ну і, власне, нам повідомили те, що і анонсували напередодні, це те, що Україні нададуть зброю. Україні нададуть зброю у протидії хімічній, біологічній зброї Росії. Також буде допомога в кібернапрямку. Там так само Україні готові допомагати. Ну і, власне, ніхто не відступає від тої ідеї, що нам готові надавати озброєння, але не будуть вступати в цю війну своїми військами, ані НАТО, ані будь-яка інша країна. Ну і так само були розмови про те, що можуть відправити в Україну на війну добровольців, миротворців, напевно, так, правильно, але теж це була ініціатива Польщі. Так, але теж цього не робитимуть, ну, тобто більшість за це не проголосували і цю ідею не підтримали. Це ти про саміт НАТО? Це так, це я озвучила. Ну, так. Ну, тобто, це те, за чим слідкували сьогодні, і те, до чого була прикута увага, і те, що нам анонсували так само напередодні. Ну, і я от надіслала в цей наш спільний чат карту, ми можемо її відкрити. Там є дві карти. Без питань, підвожуся. Напевно, треба, дивись, з правого боку натиснути. Бач, там 712 повідомлень. Я бачу. Сюди вниз. У мене питання, там є сьогоднішня прекрасна пожежа в Бердянську на облавку їхнього окупантського корабля, який, в принципі, керувався нашими зрадниками, тобто ті, хто залишився в Криму. Я б це відео просто як феномен дня, воно велике там є, і номер, треба сказати. Я знайду зараз тоді цей номер. І карта, яку ви хочете, карту від мене, бо тут... Трошечки ше-ше-ше. От це, напевно, дві карти підряд вони ще вантажаться. То нам, напевно, треба почекати. Ну, почекаємо так. Да, тоді будемо чекати. А я поки знайду номер. Я, можливо, до Олени звернуся. Ви з нами? Так. Ви ж, напевно, відслідковуєте стрічку новин білоруських ЗМІ. Мені просто цікаво, як там подають основні там ЗМІ, там найбільш відомі або з найбільшою кількістю читачів, як там говорять про події в Україні, як вони це називають і як висвітлюють війну в Україні? Ну, є офіційні істочники, да? Офіційне телевізіння, скажімо так. Официальное телевидение, плоть и кровь рашковского телевидения. Но еще когда я была 2 года назад в Беларуси, его в принципе никто не смотрел. А дальше интернет. Все то же самое. По большому счету, это тоже информпространство, что и здесь. Единственное, могу сказать, что еще 2-3 года назад белорусы не слишком разбирались, и я думаю, сейчас не все в украинской теме до конца. И более того, скажу, что было засилье. Новости брались в основном со страшного сайта, часто брались, «Страна.ua», которого, слава богу, уже нету, по-моему. Да? Вот. Что касается сейчас. Вчера Лукашенко издал указ об агрегаторах подачи информации в сети интернет. Что это значит? Это значит, что вот эта пещера, которая создана по образу и подобию российской, будет повторять все. Это значит, что завтра не будет Ютуба, не будет Фейсбука, не будет Инстаграма, будут какие-то средства информации, агрегаторы, которые будут фильтровать эту самую информацию, подаваться так, как надо Лукашенко и Путину. Пока еще основная масса белорусов все-таки сидит в открытом интернет-поле. Поэтому они, конечно, все знают, они понимают, как это страшно. Вопрос в отношении к происходящему, а вот здесь уже все по-разному. С одной стороны, есть открытое инфополе мировое, западное, украинское,
А с другой стороны, есть еще некоторое влияние российских СМИ. Ну, тут треба зважати. І на определенную посібу. Так, ну, кажу, треба зважати, що Білорусь, вона впевнено рухається в російському фарватері завжди. Тобто російські мас-медіа, вони є частиною медійного поля Білорусі, причому дуже суттєвою. І вони нероздільні навіть те, що стосується опозиційних медіа. Тобто це страшна штука, ти дивишся і думаєш, як так можна. Хоча ти, коли екстраполюєш на себе, в Україні було так само свого часу. Тобто, що там, чи перднув Басков, це дуже цікавило там жовті видання в Україні. Зараз хто спробує написати щось про Баскова? Ніхто нічого не напише. Так що в Білорусі там є спотворена карта, ну, в смислі сприйняття світу, вони йдуть через призму, ну, московську, за великим рахунком, навіть опозиційні медіа. Як би це прикро не звучало. І тим більше на сьогоднішній день в Україну заїхали, важко говорити, штаб Тихановського. Угу. От вони зараз, це ти вважаєш, що колаборанти приїхали, які вдяглися в строї там, ну, ми за демократичну Україну, ми за демократичну Білорусь, але в принципі це аналог русських лібералів, яких не існує в природі. Так що, але це окрема тема, трошки згодом про це. Альона мені накидала там лінків, я їх потім сюди виведу на дошку. Але перед тим, можна все ж таки добре відсвяткувати сьогоднішній день по Бердянську. І в Херсоні підняли український синьо-жовтий прапор, в Херсоні окупованому міська влада підняла, пошкоджений. Це для розуміння, що не все так однозначно з точки зору окупації. Так, там є російські військові, тобто московіти, але так само діє українська влада. І це добре. Це не значить, що ми говоримо, ну, нічого страшного не відбувається, відбуваються дуже страшні речі. Але в Бердянську сьогодні був красива заявка або репетиція фейерверку перемоги через оцей корабель. Це 57-е відео. Розміючені ми вже, можна говорити, так? Тому що відео, воно без особливого звуку, але тут як стримати емоції? Ніяк. Ніяк. Тобто було влучення, тобто це наші відпрацювали, наше військо в Бердянську. Те, що горить красиво, це десантний корабель, досить великий. Бачите, як вибухає, тому що він був повний зброї. Від нього тікають два інші кораблі, і обидва, між іншим, дістали ушкодження. Вони вивозять трьох трупів і 11 поранених. Там біля десантного корабля, який палає, був ще один. Той, що палає, називається Орск. А той, що почав горіти пізніше поруч, він називається... Я не запам'ятала, як він називається. Нехай буде Сизрань. На честь Чижа. Я не знаю, неважливо. Ці кораблі, вони перебувають під керуванням колаборантів, а точніше зрадників України, які лишилися в Криму після захоплення москалями Криму. І, власне, от бумеранг ніхто не скасовував. І це Бердянськ. Прекрасне відео дня. Ми радіємо, ми любимо дивитися на дохлих москалів. Не показуємо вам, тому що ви все це зможете знайти в мережі. От. Але оскільки, ну, це треба дивитися ранкові ефіри там, з Наталкою Якимович, яка говорить, що це психологи пояснюють, що це абсолютно нормально, коли твоя ненависть вона виливається в задоволення, коли ти бачиш дохлого ворога. Це абсолютно нормально. По-іншому бути не може. Тому що те, що вони чинять на території України, це називали вже нацизмом, геноцидом. Так воно і є, тому що жодній здоровій людині в голову таке прийти не може. Так воювати і за що? Тобто, кого смикала Україна, чим вона незручна для них, не робила ніяких незручностей, і маємо війну, яка побудована на комплексах однієї обраної людини, обраної
народом тої країни, тому що він має зараз близько 80% підтримки того, що він витворяє тут. Але принцип бумеранга ніхто не скасовував. Воно все повернеться. Ми ще побачимо палаючий Кремль, я переконаний. Так, картинки. Ну, карта в нас карти. Є. Карти, які зараз. Олен, я просто мені треба зайти потім в нашу переписку і дістати картинки, перекинути на ефір. Тоді ми про до Білорусі Хорошо. Повернемося. Якщо ти маєш Хорошо. Якісь коментарі, тому що ти в Україні. Ой, дивися, нам тут нагадують про те, що в нас зараз Да. час новин. Новини. Да, ми можемо швиденько. Добре, я тоді зараз новини. От я якраз поприкидаю все, що Олена надіслала по Білорусі. Потім дивимося карти, говоримо з Оленою. Зараз новини у викладі. На зараз Дар'я. Ну все. Вітаю в ефірі новини, мене звати Назар Задирій. 24 березня на календарі триває 29-та доба повномасштабної війни Московії проти України. Смог, який спостерігається у Києві вже кілька днів, пов'язаний з пожежами на території області, які виникають через бойові дії, пояснила прес-секретарка ДСНС Київської області Вікторія Рубан. Оперативна інформація станом на 18-ту від Генерального штабу Збройних сил України. За наявною інформацією, серед особового складу Збройних сил Мордору постійно проводиться пропагандистська робота, яка нав'язує думки, що війну необхідно завершити до 9 травня 2022 року. Переважна більшість московицьких медичних установ у населених пунктах неподалік території України зайняті пораненими військовими Збройних сил РФ, які брали участь у війні з Україною та мали бойові зіткнення з підрозділами сил оборони. В терміновому порядку ворог вживає заходів для відновлення боєздатності військових частин повітряно-десантних військ, що зазнали критичних втрат як в живій силі, так і в бойовій техніці. Незважаючи на активні заходи підрозділів ФСБ, Росгвардії та інформаційно-психологічних операцій, які діють на тимчасово зайнятій території України, росіяни стикаються з величезними труднощами з контролю за населенням на зазначених територіях. Спроби встановлення бутафорської проросійської влади з числа зрадників та колаборантів не мають підтримки з боку місцевого населення. У невизнаній Придністровсько-Молдавській республіці російськими кураторами місцевої влади поширюються чутки про втягування Придністров'я у війну з Україною. У тимчасово окупованій Автономній Республіці Криму розташуванні 126-ї окремої бригади берегової охорони відбулася прощальна церемонія одночасно із близько 100 загиблими особами зі складу частини. Також подібні заходи нещодавно відбулись і в Матроському клубі міста Севастополя, де прощались із загиблими у війні проти України морськими піхотинцями Чорноморського флоту. У місті Докучаєвськ Донецької області окупантами створено фільтраційний табір для цивільних осіб, які намагаються залишити Маріуполь. Із затриманими людьми каральні органи ФСБ Московії проводять так звані фільтрувальні заходи. В районах населених пунктів Креміна та Рубіжне зафіксовано факти насильної евакуації окупантами громадян України та вивезення їх на території Воронезької області. В деяких населених пунктах Чернігівської області, які тимчасово окуповані, відзначаються факти вилучення тракторів у місцевих аграріїв. Сільгосптехніку використовують для евакуації підбитої московицької техніки. У Харківській області батальйонно-тактична група зі складу 59-го танкового полку Західного військового округу, яка діяла у напрямку Харкова, потрапила під вогонь української артилерії. Зведеному підрозділу завдано значних втрат у живій силі та техніці. Тим часом сьогодні відбувся перший повноцінний обмін військовополоненими. В обмін на 10 захоплених у полон окупантів ми витягнули 10 наших військовослужбовців, повідомила віце-прем'єр Ірина Верещук. Байден дав прес-конференцію за підсумками самітів НАТО та G7. Отже, головні пункти з його промови – зенітні системи, протиброньові системи, боєприпаси та наша зброя надходять в Україну, поки я говорю. На питання, чи відповіли б США чи НАТО військовими діями, якби Путін застосував хімічну зброю, Байден сказав:
Ми відповімо, якщо він її застосує. Характер відповіді залежатиме від характеру застосування. Байден не вважає, що Україні доведеться поступитися частиною своєї території для того, щоб зупинити війну. Президент США виступив за виключення Московії з G20. У Брюсселі відбувся НАТО, де сьогодні також і виступав президент Зеленський. Я теж розкажу про головні пункти, що там заявлялось. Саміт Альянсу ухвалив заяву з обіцянкою захисту України від хімічної та біологічної зброї. Зокрема, Альянс має надати Україні протитанкові, протиракетні системи та дрони. Глави держав і урядів 30 країн НАТО зазначили, що будь-яке використання Росією хімічної чи біологічної зброї буде неприйнятним і призведе до тяжких наслідків. Альянс вирішив створити 4 додаткові багатонаціональні бойові групи в Болгарії, Угорщині, Румунії та Словаччині. Столтенберг заявив, що лідери країн-членів вирішили і далі залишати двері НАТО відкритими для країн, які захочуть приєднатися. Альянс не має наміру відправляти війська в Україну. Так Генсек відповів на питання про ідею Польщі щодо миротворчої місії. У Тбілісі грузинськими та українськими прапорами зустріли тіла 2 добровольців, які воювали в Україні. Георгій Беріашвілі та Давид Ратіані загинули під час бою проти російських військових минулого тижня. Дивимось. Нагадаю, що і в Україні так само проведжали в останньому путі своїх героїв. Дуже схожа картинка, тому що ховали достойних людей, а недостойних навіть поховати не можуть нормально, як це відбувається з московицькими орками, але вони того заслуговують. Наразі в мене все. З вами був Назар Задирій. Наступний випуск буде о 21:30. Побачимось. Випуск новин у викладі Назара Задирія був. Дякуємо йому і повертаємось до наших карт. Перед тим нагадуємо про підписку, вподобайку і коментар донейт в чаті. Донейт на українське військо і донейт для нас, тому що у нас подушка безпеки не така велика. Ми вдячні за всі донейти. Там найбільше був за минулий день 4500 євро на PayPal від ізраїльської айтішної фірми, а за останню добу з України був 5000 на Монобанк, якщо я не помиляюся. Від кого конкретно зараз не скажу, але він був. І повірте, нам це теж важливо, тому що тут ми перетинаємося із біженцями, із теробороною, із військовими, із волонтерами з різних куточків України. Я думаю, ви так само перетинаєтеся і всі докладаються до того, щоб була перемога України наближена якомога швидше, тому що дуже хочеться додому, правда ж, ті, хто виїхав. Отже, Оля Василець мені карти дала в руки, що називається. Це карта трошки не така, як ми бачимо зазвичай, там інша є червячкова, а тут, от, власне, цими фіолетовими відтінками це показана передня лінія російських військ станом. От найкрайніше це до 24-го. Це британська карта, наскільки я розумію, так? Тут Map by Nathan Russert. Ну, це те саме, що і червячкова карта. Схожі. Так. Там ще є британська окремо. Власне, а жовте – це відвойовані території Україною. Ти не можеш видавати ЕДПРО? Зараз спробуємо з тим. Не кричи на нас. У нас все
по порядку. Ніби має бути запущена NDI. Бачиш? Та-та-та, це що значить? Та-та-так-так-так, сказав кулемет. Є, добре. Ну, поїхали далі. Ви ж не бійтеся сказати. От тепер можна так показувати в ефірі. Ще раз, це частково червячкове, якщо я бачу по темному. Та, це 24 лютого. Ну, виходить, що ці фіолетові і рожеві відтінки – це передня лінія російських військ, куди вони змогли просунутися. Ну, але все-таки, мені здається, сюди треба буде потім червячково накласти, тому що вони контролюють дорогу все-таки, а не прямо великі території. Ну, і тут мені просто найбільше подобається оцей жовтий колір. Це те, що відвоюване, очевидно, там, де відбуваються зараз зачистки, там, я не знаю, і коли виганяють москалів з цих територій. Ну, дивись, тут важливо, дайте тепер загальний план, будь ласка. Хлопчики, бубнете, але загальний план, тому що тут треба встати і показувати, ну, скажімо, те, що стосується Києва. Бачите, що тут, повернись, от, бачите, що тут оці от війська, які тут наближалися до Києва, от вони в оточенні, тому що там є річка Ірпінь, що важливо, і вона протікає, як ви можете здогадатися, якщо ви маєте інтелект якийсь і вчилися в школі, вчили географію, вона протікає ось, в принципі, от сюди. І вона, після того, як москалям вистачило клепки зробити вибух на дамбі, вона розтіклася і створила природню перешкоду тут на півночі. А з усіх боків, ось бачите, там де жовтенька, там оточила українська армія, і вони тепер опинилися в котлі, ну як це, в казані. Казан, між іншим, тюркське походження має. І, в принципі, у них там без забезпечення, що вони роблять, ну, будуть всі там перебиті. Це раз. По-друге, те, що ви бачите, це на західному напрямку, тобто на східному напрямку, там Бориспіль. Ви розумієте, і там по сьогоднішнім даним українського генштабу, те, що я читав, що вони намагатимуться Київ оточити ще з півдня, але тут, щоб дійти до Києва, у нас є приємна ситуація там, де Миколаїв, наш блогер Кім, як його можна назвати, ось жовта зона, це те, що було відбито від москалів. Потім там, де Харків у нас є, ви теж бачите, тут жовті зони, ось це те, там, де ми пішли. Як сьогодні знову за свідченням або за повідомленням Генерального штабу було, що українці переходять у оборонний наступ? Так, десь так. Ну, тому що є контратака, є оборонний наступ. Тобто обороняємося і йдемо, зачищаємо свої території. Будь ласка, не розгойдуйте паніку, не кричіть, що тут треба негайно вдарити, якщо ви стратег домашній, йдіть і вдарте, якщо ви можете. Насправді, це от Запорізька область, там, де Енергодар, там, де склали повноваження, між іншим, депутати міської ради з метою, щоб на них не тиснули і не вербували перейти на бік колаборантів, вони відмовляються. Це не значить, що там немає влади української цивільної, не значить, що там немає українських громадян. Знову-таки, Херсон виходить на протести, Мелітополь виходить на протести, Бердянськ виходить на протести, і там ще мало того підбито, тут на цій карті немає цього підбитого корабля Чорноморського флоту, та й Бог з ним. Ми відео дивилися. Оце червячкова або там хробачкова карта, яка нам говорить, які шляхи, власне, шляхи контролюють москалі на сьогоднішній день. Тобто отут оте сіра зона, та, яка там буде рожевою, тут їх немає, ну, в принципі. Ну, вони, очевидно, вони не там можуть зайти сюди і встановити окупаційні адміністрації. Тобто вони контролюють шляхи, якісь населені пункти, і то не повністю, знову в Херсоні підняли український прапор, незважаючи на те, що Херсон окупований. І, власне, ось ви бачите цю об'єктивну картинку, яка вас не має заспокоювати, тому що цього не має бути на карті України, як і Крим повернутися, і окуповані частини Донбасу. Ну і це все має бути здохле, навіть собаки не йдять, як каже Кім. Десь так. Так. Це якщо говорити про об'єктивні позиції, і щоб ви не впадали у відчай. Тепер я хотів би взяти те, що я понадсилав, і тут ми повертаємося до білоруської теми. Ну, ще й малюнок дня, це «Укрінформ» поширює. Тепер багато всяких таких мотивуючих малюнків, коли ми тримаємося купи. Вони жахливі з одного боку, тому що ми прагнули не такого життя. Але ми маємо ту реальність, в якій ми зараз перебуваємо і виходимо з неї. Про білорусів Олена мені присилала
щоб в Україну виїхала делегація білоруських демократичних сіл. От, і про це повідомляє Еврорадіо. І ще це от відео. Що? Мені цікаво, з якою метою? Зараз Аліна пояснить. Добре. Ми можемо вступати в дискусію, тому що ось ще є відео, яке шериться на українських медіа, де звук. Я не звик до цього, про керування. На... А от. Чекай, хвилиночку. Звук тут треба включити. О, так буде чути. Беларусь 2023. Президент страны Светлана Тихановская. Беларусь приглашает в Европейский Союз. Фантастика? Отнюдь. Война, которую развязал Путин против братской Украины, дает уникальный шанс изменить историю. Россия уже проигрывает. А без наших баз, железных дорог, границы, поражение Путина наступит значительно быстрее. Наших военных подталкивают к войне. Они не хотят убивать. Они не хотят умирать. Их семьи не хотят встречать гробы. Значит, армия Беларуси уже союзник народа. А как народ и армия смогут воспользоваться шансом перемен? Мы – большинство. Вся страна должна выйти на антивоенные митинги. Блокада агрессора на базах и путях обеспечения. Ни еды, ни топлива, ни свободы перемещения. Армия увидит силу народа и станет на его сторону. Военные возьмут под контроль нашу границу и не дадут использовать Беларусь для войны. Лукашенко – трус и без российской поддержки убежит при первой же возможности. Власть перейдет к Светлане Тихановской. У Путина не будет сил противостоять. Его армия уже проигрывает, а его экономика уже разрушена. Нас поддержит весь мир. Ну что, за работу? Про ці вологі фантазії можна і поговорити тепер, коли у нас спостерігається напруження на кордоні з Білорусі, куди стягуються війська. Попри оці оптимістичні, Світлана Тихановська, президент Білорусі, Білорусь приймають в Євросоюз 2023-му, запам'ятай. Аліна, є у нас на зв'язку? Є. Звісно, я тут, я готова. Так, давай. Часть відео знято в Україні. Видео снято в Украине какими-то силами, которые активно лоббируют Тихановскую. Конечно, часть видео все красиво и правильно в плане мотивационном. Но только ложь с Тихановской и Евросоюзом полностью нивелирует саму идею. Я думаю, что в Украине у многих сложилось, я не знаю, по лоббированию каких-то интересов, может быть, по незнанию, ложное представление о том, что эти люди представляют какую-то демократическую Беларусь. Во-первых, почему власть должна перейти без выборов Светлане Тихановской? Кто она такая? Дружина Тихановского. А? Вона дружина Тихановского и кандидат в президенты. О, она дружина Тихановского. Так, который крымнашист, который в 17-18 году постил фото с Путиным, поздравляя... Света сама не могла сказать, что Крым – это Украина, дуже долго. Да, конечно. Они остаются в москалями, они ими были, по сути, ментальными. И они не остаются. Ладно бы они оставались только ментальными. А весь вопрос в том, что это люди, которые, по сути, своей деятельностью создали Северный фронт. И сейчас литовские журналисты, у меня было интервью, независимые журналисты, ведут расследование по связи этих людей с российским олигархатом. В Литве уже открыто начинают называться агентами влияния Кремля. Понятно, что официальная Литва где-то не знает, как это сказать, потому что показатели продолжались как-то. Напоминаю, что все полтора года эти люди призывали к Владимиру Путину и просили Владимира Путина свергнуть Лукашенко, если так, в грубой форме. Они говорили о том, что не должно быть геополитического выбора, о том, что Беларусь должна дружить с Россией, о том, что Лукашенко непредсказуем, а вот мы будем предсказуемые для Путина. Поэтому, ребята, это здраво. Сегодня эти люди очень быстренько там в течение первых 3 дня молчали, потом они быстренько переобулись, Тихановская одела майку с прапором Украины,
сказала «Слава Украине!» И, простите, они дружным хором приехали сюда. Создавая видимость, во-первых, они не имеют никакого влияния в самой Беларуси, абсолютно нулевое. Люди сливали протест, люди бла-бла-блакали, они сидят за рубежом, им никто не верит. То есть это такая потемкинская деревня, которая непонятно зачем сюда прется, а я в своих видео не раз говорила, что это фактически белорусский ОПЗЖ, который сейчас уже начинает заседать на различных украинских каналах. Ну, в общем, кто-то их здорово лоббирует. Сегодня они или завтра, по-моему, едут в батальон Калиновского. В батальоне Калиновского бойцы считают их здрадой, не имеют к ним никакого уважения, но будет создаваться такая картинка. А-ля вот батальон Калиновского, приехали руководители демократического движения, ну и все остальное. В общем, Ром, ты это знаешь и без меня. Все это наблюдалось в течение полутора лет. Потому что то, что я думаю, ще раз, я маю пієтет до Білорусі, я стежу за подіями там, я навіть трошки розбираюся, хто там є хто. Тобто для мене ці прізвища, ну ці були дивні. Ціхановський, Бабаріка, Цепкала, це знаєш, типу, що це за Кремль для жопима, що раптом вилізли і пхнулися в президенти. Я знав там попередніх всі, Лябєцька, там, не знаю, Вечорка, хто там ще нагадує, Олєна, той, що до Хартії має, Хартія 97. Радіна. Радіна, ні, з політиків, який балотувався в президенти. Санніков. Санніков, так. Ну, Санніков. Власне, для мене це щось говорить. Оце на виборах, що було в Білорусі, це ноунейми. Потім дивишся, там біографія Бабаріка, Белгазпромбанк. Там дивишся на Ціхановського, «Страна для житті», підприємець, який виліз, який дійсно там був, в Крим їздив без проблем. Його дружина потім, яка цілком рандомно опинилася замість нього. І Цепкало, який, в принципі, виїхав в Росію. Які це опозиціонери? У них не було треду взагалі про європейську Білорусь ніхто не говорив зовсім. У них були білі стрічки спочатку. Типа а-ля як Болотна площадь. Це потім Пезняк щось там вирішив, підказав, да, дістаньте, у вас же є білий, червоно-білий прапор. Дістали. І щоб для того, щоб розуватися на лавку і перед тим, як вставати на протест, розуватися перед лавкою. Тут закликають зупиняти війська, якщо яйця для цього треба мати, і кидати коктейлі Молотова. Що як ви зупините? Ні, це прикольно було б, якби... І не хочеш виступати в Росії. Так, в жодному разі. Треба виконувати закон, якщо тобі сказали, сядь на сраку рівно, білоруси слухняно сідають. Це такий національний характер. Там немає протесту, як такого. Тобто сказали, ай-яй-яй, все, закрий рот, закривай рот. От просто, це знаєш таке. Понимаєш, ті, хто, на самом деле, були люди, які говорили о Майдані, о геополітичному цивілізаційному виборі, ну їх було мало, к сожалению, і вони цими же людьми об'являлись провокаторами. І, в общем, все это, то інне количество людей, которые есть, они сейчас сидят. Зенон Поздняк, национальный символ, точно так же дискредитировался ими все это время. Поэтому это ребята здравники. Если они отрабатывали москальские интересы, естественно, они будут измениться. Наверняка там есть связи. Рома, я напоминаю тебе все их советования с Суздальцевым, сидение по эфирам с Суздальцевым. Это треба пояснить, кто Суздальцев. Это такие типа... Типа такий політолог з Москви, Суздальцев, якого вони активно, причому опозиційні медіа, там Білсат і Харте 97, зважали на його думку, питаючи, що ж відбудеться. Ну, тобто він, в принципі, не про український, не про білоруський. Це такий шовінюга. І вони його просто вплітали в наратив. І після цього Радіні написав на Фейсбуці Суздальцев, арівідерчі, Наташа, і видалив з друзів. Це дуже проста історія. І це треба розуміти. Тут питання, знаєш... Ключове питання, на твою думку, чи вистачить клепки білоруським військам, от вони зараз стоять на межі, ну, в буквальному смислі на межі з Україною, на кордоні. Їх туди зганяють, судячи з розвідданих, пересуваються війська, сприяють і москалям, і самі білоруси там ліплять на себе червону смужку, там червоний квадрат обмальовують, військову техніку. Чи вистачить в когось клепки не піти в Україну? Чи все ж таки, чи є можливий ще варіант, що вони розвернуться в бік Мінську і підуть скидати Лукашенка, тому що армія, знову повторюю, не мотивована.
немає сенсу, чого вам лізти в Україну, з якої радості? Лише тому, що хтось наказав, цей самозванець Лукашенко наказав іти в Україну, тому ви йдете туди. Ну, це безглуздя, це самогубство, тому що ви звідси поїдете лише грузом 200. Москалів звідси пачками вивозять, ну ті хоч щось там воювали десь, то в Сирії, то в Чечні, а ви де воювали? Де ви воювали? Ви ніде не воювали. Ви сцикуни срані. Ви ховаєтеся за спину невідомо кого. Зробіть розумний крок. Або здавайтеся в полон, якщо підете, або зараз розвертайтеся на Мінськ. У вас іншого виходу немає. І Тихановську, будь ласка, засуньте під диван, там, де вона має бути. Так. Згодна. Ти знаєш що? Я думаю, що потенціально готові повернути многие оружие. Нужен белорусам сейчас нужен какой-то триггер, потому что вот это сидит, эта злость, во всяком случае в войсках она сидит, но пока страх побеждает. Если бы был какой-то триггер, я полагаю, если он вдруг случится, благодаря каким-то обстоятельствам, не знаю каким, да, думаю, что оружие будет повернуто в сторону режима. Случится ли этот триггер до того, как они выйдут, а они, скорее всего, выйдут, потому что я думаю, что Лука уже ничего не решает. А если еще попытается там где-то взбрыкнуть, ибо боится, что народ уж совсем пойдет против него, я думаю, что он уже ничего не решает на самом деле. Будет это ли этот триггер? Величезна небезпека, Олена, є. Білоруси, то може клепки вистачить розвернутися в бік Мінська, але вони тоді змушені будуть воювати з москалями, які заведені на територію республіки. І ті якраз їм буде байдуже. Абсолютно. Ті це не люди, вони запросто будуть стріляти в білорусів, які вирішать там скинути цей режим. І це теж правда така, і треба просто сприймати як реалії, які є. Абсолютно. А здатися в полон – це варіант? Здатися в полон для них – це найкращий варіант. Но с другой стороны, если бы это произошло, как думаешь, если бы белорусы повернули оружие против Луки и россиян, Украина бы была рядом? Были бы какие-то силы, которые поддержали бы? Ну, Україна зараз тримає північний кордон, насправді там він не голий, ясна річ, що там є і тероборона, і українські війська, і Україна напоготові. Інша річ, що це тоді Україні довелося б відкривати ширший фронт. Ну, це треба зрозуміти, що сил у нас не так, щоб дуже багато. Зброї багато. Дякуємо британцям, дякуємо американцям і небайдужим, і навіть німцям. Але ресурс, тоді треба збільшувати ресурс для... Просто лінія фронту розтягується в рази, це треба розуміти. І це не така проста задача. Ну, і мені здається, тоді треба розуміти, з ким, хто є командувачем білорусів, які повернули зброю, і з ким, наприклад, Україні там уже вони узгоджувати самі якісь дії. Командувач. Ну, або я не знаю, в який це спосіб має відбуватися. Ну, з українського боку була пропозиція утворити білоруську повстанську армію, щось подібне. З тих, хто воює зараз на боці України, і той, хто може розвернути. Тому що в такому випадку білоруси можуть опинитися поміж двох вогнів. Тобто москалі в них стрілятимуть, і наші, якщо оборонятимуться, теж стрілятимуть. Уяви собі просто щавлення таке. Це раз. По-друге, є такий психологічний момент, який українцям дуже знайомий, з 14-го року, коли просто Крим у нас забирали мовчки. Тобто, чому українцям було дуже психологічно важко почати стріляти в москалів? Ну, от як? І тому вони не наважувалися, ти пам'ятаєш, там мамчур, прапор, гімн, не стріляють. І дуже довго не стріляли. Дуже довго. Тому що, по-перше, західне схвилювання, ой-ой-ой, не стріляйте, Обама дзвонить. Не чиніть спротиву. Ну і питання, напевно, не лише в москалях, а в принципі так, стріляти. Білорусам важко буде стріляти зараз, почати стріляти в москалів, от чесно. Українців теж важко. І це дуже важливий психологічний момент, який треба врахувати. Що вони, це не орки, яким дійсно байдуже. Вони не настільки промиті. У них тут, зрештою, зв'язки у нас не порушені з Білорусі. Вони їздили відпочивати на південь. І після окупації Криму вони їздили все одно і в Крим, через надолаючі кордони, але переважно в Одеську область затоку. Там цілі анклави білорусів були. І оце от важливий момент. Крим практично ніхто не їздив, дуже мало людей. Так. Ну, тому що там треба було брати дозвіл СБУ насправді.
Службы безопасности ну, Украины. Я имею в виду, со стороны России не пересекали, мало ли вам. Ну, я бо знаю, вони, бо вони законослухняні, ж у них клінічна законослухняність. Але просто справа в тому, що вони дуже часто виконують закони, які прийняті ну, в злочинний спосіб і обмежують їхні права. Але все, але одно, все одно виконують. А вони виконують, так. Українці зараз починають розуміти, що потрібно виконувати закони, але не злочинні. Тобто, коли Янукович і банда там ухвалювали закони 16 січня, то що показала Україна? Я показав палець цьому олійнику, а вся Україна показала дулю і кидала коктейлі Молотова. От і все. От і вся відповідь. Так що тут з білорусами дивна ситуація, на жаль, на сьогоднішній день. Ми з тобою це обговорюємо для розуміння, а що в Білорусі і наскільки можлива зміна порядку дій, тому що дехто це подає як неминучість, що білоруси перетнуть кордон і підуть в Україну. Дехто говорить, що є величезні сподівання, що вони клепки вистачить, вони саботуватимуть процес або здаватимуться, що для них є найкращий Рука. Варіант. І тут утворюватимуть білоруську армію, яка піде на Мінськ. Так. Я просто хотіла сказати, що навіть при відказі ти вже розумієш, що є заградотряди вже в Росії. Так, є заградотряди, так це москалі. Можуть стояти за білорусів. Так це ж так це москалі і є. Вони якраз будуть так, так робити. Ну, так. Вони і так практикують в Україні загран ці от загони, які стріляють спину тим, хто наступає, якщо ті не хочуть. Це в Україні теж є, і там купа свідчень тих самих чеченців, які про це говорять. Поэтому я думаю, что будет сдача в плен самый такой правильный вариант, коль уж перейдут. И ты знаешь, да, насчет национально-освободительной армии, возможно, те, кто перейдут при сдаче в плен, это и будет основой добавления к батальону Калиновского. Ну, это такие мои были... Мы пока что размерковываем, але ще раз треба сказати важливі речі, що Білорусь втягнута вже у війну через сприяння Росії, надання своєї території для пересування техніки. Техніка заходить москальська з території Білорусі. Це теж факт. Ракети летять з території Білорусі, літаки злітають з білоруських аеродромів. А поки що жоден білоруський солдат не перетнув український кордон. Поки що. Але це буде вже остання крапочка, яка поставить величезний хрест на десятиліття вперед, це треба розуміти. Що тоді у нас не буде ніякого дружнього білоруського народу. Тому що це колективна відповідальність і це військовий злочин. Безпідставна війна проти України. Абсолютно безпідставна. Ну і напевно ми можемо на цьому дякувати Олені. Так. Так. І Олена, дякуємо вам, що приєдналися до нашого етеру. І до нас тепер приєднується Яніна Соколова, так як ми і обіцяли, і так як ви бачили в анонсі. Приєднається, нам знизу кажуть. Окей, тоді ми чекаємо. До Яніни, знаєте, от я читаю чат, не чекаю на Соколова, можна без Яніни. Слухайте, ви... Ці срачі лишіть в минулому, тобто будемо розбиратися після. На сьогоднішній день ми спілкуємося з усіма, незважаючи на можливі там розбіжності в політичних поглядах. Це справа Яніни Соколової, кого підтримувати, кого не підтримувати, за яку позицію топити. У нас головне зараз Україна, більше у нас ніякої цінності іншої немає. І всі, хто за Україну, ті йдуть вперед до перемоги. І я би ще додала, що всі, хто зараз за Україну, вони об'єднуються і насправді відкладають якісь сварки і непорозуміння на після перемоги. Я на себе можу поміряти. Яніна знає, який я псих. І багато хто знає, який я псих. Я зараз дуже спокійно, навіть сьогодні, спілкуюся з державними органами влади, з чиновниками. Я намагаюся роз'яснювати позицію. І тут я можу констатувати одну тільки річ, що військкомат, військові і Міністерство оборони ведуть себе адекватно. Всі решта, те, що стосується цивільних, це просто якийсь лютий піздець, я перепрошую. Коли вони вже клепка до них дійде, що перед вами люди, ви найнятий сервіс наш. Обслуговуйте мене як громадянина України. А зневажливе ставлення ви залишите в минулому. Я поки що не відкриваю двері ногами, але я завжди це роблю і їх вишукую, знаєш. Але зараз війна, і не, ну, типу, до чого ці панти? І Ніна, привіт тобі. Привіт. Привіт, Роману, і привіт всім, хто нас дивиться на Ютубі. Слава Україні, і дякую дуже за те, що ви настільки міцно тримаєтесь, духом сильні,
Сьогодні я в чергове говорила з тероборонівцями, які час від часу там надсилають запити на утримання захисту, і сила у нас нескінченна. І попри те, що, не знаю, Романе, напевно, ти і наші глядачі подивилися виступ Байдена і ноту, прес-ноту, яку висловили вже після засідання сьогодні, ми всі зрозуміли, що в чергове звучить заклик про те, що Росія має відвести негайно свої війська з території України. Ну, про зброю наразі не так обширно, як ми думали, буде після виступу Володимира Зеленського там. До речі, дуже крутий виступ. Хто чув, як на мене, дуже слушно. Це чути сьогодні від Яніни Соколової про крутий виступ. Ну, хто думав, що у нас в одному типу марафоні можуть бути різні персони? Яніна Соколова, скажімо, Вова Петров. Ти б з ним, напевно, десь не хотіли б де перетинатися, та так в мирний час. Чому ні? Ну, я не знаю, я припускаю. Особисто, не знайома з ним особисто. Не знаю, може Вова і частина аудиторії мають якісь зі мною розбіжності в поглядах, але не знайома з Вовою, не з одним, не з іншим, я про Зеленського, який Володимир Олександрович, але слухайте, ну зараз в країні війна. У мене є мільйон претензій до Володимира Олександровича до війни, але зараз ми маємо керівництво країни, яке, вибач, не застяло, яке і далі міцно тримає оборону і рішення, які приймаються на рівні Генштабу і на рівні Міністерства оборони. І те, як ми ведемо війну і що ми зараз демонструємо світу, це все в тому числі і заслуга Верховного Головнокомандуючого. Слухай, треба називати речі своїми іменами. І якщо існує війна, і якщо я, як громадянка країни, бачу, що рішення приймаються правильно в оборонній стратегії, а мене цікавить тільки результат, без персоналі, то я можу тільки поаплодувати і разом допомогти, чи можу. До речі, от ти перед ефіром говорив про те, що зараз у нас такий антисрач, це у нас взагалі існує ментальності, така звичка срачі влаштовувати. Так зараз марафон у нас не тільки там об'єднаних телеканалів і блогерів і Ютубу, але ще в суспільстві щодо різних політичних поглядів теж антисрач. Я вам хочу сказати, що частина із тих, хто нині сидить на Банковій в офісі президента, які дуже сильно ображалися на мене, коли я критикувала Володимира Зеленського за різні опції, починаючи від Вагнергейту, закінчуючи там САПом і всім решта, навпаки, зараз ми переписуємося спільно, домовляємось про щось в допомозі, гуманітарка, медійні якісь опції, тобто всі залишили за дверима образи і розбіжності в політичних поглядах. Роман правий, зараз ми всі об'єднані єдиною метою вигнати цього ворога геть і дати йому хорошенько пизди. Потім уже будемо дискутувати, конкурувати, це все правильно. Це в мирний час абсолютно нормальне явище. У мене єдине зауваження до апаратки, там Устимчик, я чую луною Яніну, дуже поганий рівень в студії, тому що у нас люди, які зараз сидять за пультом, це люди, які вчаться по ходу. Я вже це пояснюю. Ми евакуювалися, у нас є один Антошка, наш геній, а всі решта, вони просто, хтось пішов воювати, і таких немало, аж двоє, якщо я не помиляюся, або троє, та, з тих, хто, кого ми знаємо, але ті люди, які навчені. А все решта ми так по ходу вирішуємо. Ти от сказала, Володимир Олександрович, мене, знаєш, одразу закинуло на сьогоднішній, це не діпфейк, це тупий фейк, зараз я покажу в Телеграмі, оця от красива картинка, яка тобі, напевно, знайоме, та? Ти, напевно, і бачила. Терехова ми теж послухаємо, зрозуміло. От вони якраз. Ось ця картинка про те, що москалі кажуть, от за взяття Криму, тобто українці готувалися, тобто вони виправдовують, от Лукашенко каже, вони хотіли на нас напасть, поэтому що ти собі придумав, сам себе трахнув і типу, каже, що тебе зґвалтували, то нікому ти не треба, стара мармиза. От, а ці кажуть, от вони готували нагороди за взяття Криму. Я сьогодні навіть не дивився на цей фейк, тому що тут президент України В.А. Зеленський, він Анатолійович, він же Олександрович, тобто В.О. мало б бути. І це помітили. Я коли це побачив, вже сказав, що фейк, навіть не дивлячись на оцю от, цей туалетний папір. Між іншим, в москалів закінчується білий папір, вони тепер будуть випускати жовтий, тому що відбілювачі – це іноземна все ж таки, це імпорт, який до них тепер не доходитиме. Це не жарт.
Не жарт, абсолютно. Я не жартую зараз. Це реальна інформація. Але це хороша новина. Хороша, можна москаля відрізнити, в нього буде аусвайс на жовтому папері. А? Це дійсно фейк, і хто слідкує там за нашими ресурсами у Фейсбуці, буквально кілька днів тому, Роман, я не знаю, чи ти бачив, ми розмістили фотографії, які стали нам доступні із джерел у військовому напрямку, скажу так, обережно, нашої країни, які були вилучені із планшета. Та, друзі, у них навіть є планшет, напевно, один на все військо. Короче, та, з планшета були вилучені дані. Там, значить, фотографії. Якщо зараз апаратка має можливість, зайдіть на Фейсбук мій, значить, фотографії, друзі. На них медалі, які, увага, папка ця в планшеті була створена 15 лютого. Значить, що в цій папці було? В ній фотографії медалей, макети і посвідчення за взяття Одеси, Харкова і Києва. Що цікаво, значить, Харків і Київ взяття, Одеса звільнення. Ну, тобто вони так собі розподілили, що треба звільнити, що треба типа взяти. Типа Новоросія, оце от все. Так, а так, там так, профіль так. Царьова, може, з зворотного боку, як на медальці. Ну, тому що так би мало бути. Ні, Царьова там не було, але що смішно, що це все було у них. І так само, я впевнена, що ви чули про святкову форму, яку там частина із них сюди приволокла. І банк, тобто, і танк тягнули, танк святковий. То вони намагалися пройти Хрещатиком, напевно, в цьому всьому, в цих всіх брязкальцях. От зараз знайшли. Оце медальки. Були в планшетах у них, готувалися ці, не знаю, яке слово підібрати, щоб мат в чергове не використовувати, до того, аби з цими медальками по нашому Хрещатику пройтися. Але впевнена, що хіба що труни їхні пройдуться по їхніх маленьких селищах, з яких вони приїхали. Перші сьогодні мій друг пан Казанський розмістив фотографії просто заради цікавості, знайшов в інтернеті фотографії тих містечок, з яких оці всі хлопчики, горобчики понаїжджали. І коли ви чуєте розмови їхні перехоплені з дружинами і з мамами, де вони говорять, ні, ну це взагалі дороги тут такі, не буду зараз, це ж мат сплошний, значить, використовувати їхню лайку, і таке неймовірне. Думаєш, господи, ну що у нас? Є частина доріг, до яких купа претензій, велике будівництво, реставрація Зеленського ще триває, але для них це насправді в Буча, Гостомель, Ворзель, Ірпінь, це потрапити в якусь казку, якої вони ніколи в житті не мають, тому що живуть в избушках. Я хочу їх здивувати, що це не лише стосується Ворзеля, Ірпеня і Бучі, в принципі, таких містечок по Україні багато. Багато, ну, і це так, правда. Так. Тобто в них, ми про це вже говорили, просто ти ж теж не дивишся, всі наші ефіри, не до всіх долучаєшся. Україна настільки почала рівномірно розвиватися, ну просто, у нас немає, знаєш, там є Москва, як окрема держава, і Пітер. А Україна, в принципі, вона розвивалася як нормальна держава, рівномірно. Можна було з задоволенням поїхати в Полтаву, в Чернігів, в Одесу, в Житомир той самий, який для мене з'явився там з іншого боку абсолютно, от коли ми їздили в ДПВТ, вся Україна почала розвиватися, ну, через самоврядування, так, через те, що так, громади дбають за свій простір, реалізовуються. Маріуполь, який там от на лінії фронту фактично був, квітнув роками останніми. І вони це не розуміють. Бог з ними. Тут просто завзяття, куди ти поділа? Тут завзяття Львова. Цей же пам'ятник вже демонтували, в принципі, у Львові, у цього солдата з мечем. Ну, в їхній свідомості, взагалі, я от, до речі, була минулого тижня в Польщі, і я їхала Польщею. Друзі, вам відверто кажу, що приїхала там половину країни. До речі, дякую всім, хто допоміг з гуманітаркою. Цілий багажник всього привезла до України з Польщі. От я їхала Польщею, і я вам відверто скажу, в нашій країні, в маленьких містечках, подорожуючи, я побачу набагато кращі дороги, хати, інфраструктуру. Тому, безумовно, Україна – це європейська країна, і ми дійсно доволі структурно
і планомірно розвивалися, і подорожуючи Польщею, я відверто, ну, та подорожуючи в сенсі їдучи з Польщі до України, така вимушена військова подорож, я розумію, що оце все, що вони зараз руйнують, просто сльози кілометрові течуть від тих містечок, в яких я 100 разів була, яких живуть частина, жили частина моєї команди. Ти говорив, що частина Skripin.ua зараз в теробороні. У мене так само, більше того, у моєї команди не в теробороні, в ЗСУ. Не в теробороні. У нас в теробороні Данило Яневський, а в ЗСУ у нас бійці. Якраз які воюють, тому що просто респект всім. Ну, у нас в основному тероборона і в основному там гуманітарна якась допомога. Але зрештою, ну, можливо, ще одна людина, наш з тобою спільний знайомий, який зараз нас дивиться. Можливо, він в квітні доєднається з огляду на документи, які він мені демонстрував. Але дійсно, всі команди зараз, друзі, щоб ви розуміли, всіх проєктів, які ви любите, вони робляться, ну, на колінках, в бункерах, і дуже цінно, що ви нас всіх підтримуєте, бо вся країна зараз реально допомагає. Так от, про НАТО я кілька слів скажу, Романе. Ми зараз повернемося, тому що в мене там є заготівка, те, що ти згадувала. Ага. Тобто у нас є певна верстка, от Оля Василець, вона сидить зараз і так, на що я тут потрібна, та, напевно, вона буде долучатися, тому що ми з тобою балакучі, та, постійно так. Звикли. Просто про цю медальку я ще хотів, за взяття Криму. Так, те, що Уніфек зробили, у нас таких медальок не роблять в Україні. У нас є повага до медалей, до нагород. Це якийсь значок блядський зроблений, я перепрошую, ми обіцяли менше матюкатися. Якийсь на, не знаю, на якийсь... 3D-принтері. Ні, це значочок. Там є заводи, які роблять значки, але він убогий. У нас таких медалей не випускають. Таких коробок до них не випускають. Що вони туди вліпили, мені не зрозуміло, що це там за символіка, не зрозуміло. І Володимир Олександрович Зеленський, і такі посвідчення в нас не видають. Могли б вивчити матеріальну частину, бо ми сьогодні це обговорювали, Олька нарила там фотки, каже, ось наші нагороди, та вони прекрасні. Та, тому так, що нагорода – це не просто побрякушка, як у москалів, оця от, і навіть за Крим те, що вони наштампували. Це жах. Це просто знущання над саму інституцію нагород. І вони такі були завжди, там тільки червона зірка радянська, мого діда, який пройшов в Другу світову, за взяття є Відня і є червона зірка. Червона зірка – єдина нормальна нагорода. Все решта – це отакі от значки, які наштампували, сказали, все, чіпляй. А, Сталіна ти потім спили рашпілем, і він спилений. Це для розуміння просто, як жила ця вся імперія, і вона конає тепер останні дні. Так що а подивіться на церемонії прощання з нашими героями, і подивіться, як прощаються з цими ідіотами, з мерзотою, яка їх тепер називають орки, їм дуже не подобається. Але воно так є. І там про НАТО я кидав сьогоднішня інформація. Ага, ось вона. І... Але тут відос чи фотографія грузиться, так? НАТО, ну да, от. Це от новина з телеканалу «Дом», правда, який я не люблю, але зараз що тут говорити. НАТО надасть Україні всі необхідні ресурси, щоб вона могла себе захистити. Ми єдині з Європейським Союзом. Просто США може дозволити собі більше, бо має власний енергоресурс. ЄС працює на диверсифікацію. Ми бачимо, що санкції працюють, економіка Російської Федерації падає. Що ми ще зробимо для України? Думаю, що більше розкаже на прес-конференції Джо Байден. Україна точно матиме підтримку. Андрея Калан, представниця Держдепартаменту в ефірі телемарафону UA Разом. Я не знаю, що сказав Байден, я це випустив. Тому що... Я подивилася, що сказав Байден. Ну дивіться, я відверто вам скажу, ніяких ілюзій щодо того, що Сполучені Штати Америки закриють небо над Україною і країни НАТО погодяться всі абсолютно з цим рішенням, я не мала ще, коли почали ми робити цей флешмоб. Пам'ятаєте, всі постали фотки там, Close Sky Under Ukraine. Я минулого тижня була в Польщі і спілкувалася з деякими депутатами Сейму і мала інтерв'ю з Дональдом Туском. Для глядачів поясню, це колишній прем'єр-міністр Польщі і колишній голова Європейської Ради. І він мені одразу сказав, що всі рішення стратегічні такого масштабу, як закрите небо, наприклад, вони вирішуються, ну, в основному Сполученими Штатами Америки і Джозефом Байденом, попри заяви хоч всіх країн, включно з Угорщиною,
і Орбану всіма членами НАТО. Наразі цього рішення немає і його не буде. Причина тільки одна – НАТО боїться Росії. І Туск мені відверто це сказав, не приховуючи, знаєш, якісь дипломатичні. Причина одна – Сполучені Штати не хочуть бути частиною цієї нашої війни. І як би вони не були глибоко стурбовані і вражені героїзмом України, воювати, друзі, все одно доведеться нам самим. В яких варіантах, з якою зброєю – побачимо. Але мені дуже сумно, що про той 1%, про який говорив Зеленський під час свого виступу і звернення до країн-членів НАТО, 1% їхньої військової мочі, якби вони могли віддати нам, то ми би могли точно на 100% захистити наших дітей, наші міста, інфраструктуру, тих, хто сидить в підвалах і в приміщеннях, нині ховається без можливості через гуманітарні коридори виїхати. Ніхто нам допомагати не буде. І знаєш, що мене, Романе і Оля, сьогодні от зачепило в цій ноті Байдена після прес-конференції? Почитайте, буде можливість взагалі всю витяжку з його прес-конференції, щоб прозвучала фраза про те, що, мовляв, Україна сама має вирішувати на поступки щодо яких територій, акцентую, на поступки щодо яких територій вона має піти, аби Росія закінчила війну. Те, що взагалі це лунає в голос з вуст Джозефа Байдена, а ми прекрасно розуміємо, що Джозеф Байден не раз спілкувався з Володимиром Путіним телефоном і ясно знає, що всі наміри найгірші, які є в голові цього маразматика, можуть бути реалізовані, це насправді теж такий елемент страху. Але йти на компроміси із терористом, знаючи, допускаючи, що він, ну, можливо, не зробить весь той об'єм, який є в його хворій голові, ну, як на мене, це недалекоглядно. Тому треба готуватися до війни, яка, можливо, завтра, ну, я маю на увазі, до довгої війни, яка, можливо, там за місяць, за два не закінчиться, але розраховувати на власні сили і щодо неба в тому числі. І міги, які поляки нам не можуть ніяк надати, і ми сваримося, і говоримо, слухайте, ви ж такі наші брати, стільки біженців прийняли, вся Польща їхала вся в жовто-блакитних прапорах, що ж таке? Ну не можуть європейські країни без одобрям Сполучених Штатів це зробити. І не зроблять, друзі. На жаль, я песимістично це кажу, бо нам варто бути реалістами. Тому щодо НАТО і того 24-25 березня, як проходить ця вся історія, вона нічим не нова для нас, окрім заяви про 100 тисяч біженців, які згодні прийняти Сполучені Штати, і заява про те, що вони нададуть все необхідне для того, аби країна себе захистила. І у мене виникає запитання, що саме необхідне з боку Сполучених Штатів і з боку наших до них прохань вони нам нададуть. Ну, найближчим часом про це дізнаємо. Тому не вірю я в НАТО. І дуже сумно мені спостерігати за всім, що там відбувається, на жаль. Ну, Яніна, ви сказали про те, що НАТО не хоче бути втягнуте в цю війну, але, ну, тобто, безпосередньо військами своїми і безпосередньо воєнними діями, але ми просто бачимо, як Росія сама намагається спровокувати в різний спосіб, і інформаційний, і не лише, спровокувати альянс для того, аби вони вступили в цю війну. Так. І мені цікаво просто теж, ну, ця логіка, чим вони керуються. Тобто, якщо вони з Україною не змогли дати собі раду, і в них там явно все пішло не за планом, і три дні перетворилися вже на місяць, то, ну, просто на що вони розраховують у боротьбі з НАТО? Ну, перш за все, слід розуміти, що населення Росії – це 140 мільйонів, з них воюючих там скільки, 2 мільйони, та, які мінімально можуть брати участь у військових діях. Взагалі логіку якусь будувати і стратегію, яку має Путін, я думаю, що її, ну, такою покроковою із А, Б і С немає. В нього є мета. Це знищення України і відродження її в радянських масштабах. Далі до цього має приєднатися Польща і країни Балтії.
і степ-бай-степ він реалізовує. Так, ти права, Оля, він зазнав поразки, такого бліцкригу не сталося, медалі не були реалізовані, і парад не відбувся там за два дні 26 лютого. Але, повір, він застосує всі ресурси, можливі, всі ресурси. Візьме трохи ще в Асада, у дружбана свого, і його ресурси застосує. Всі абсолютно, аби була знищена Україна. Щодо втягування НАТО в цю всю історію інформаційно, дійсно, от з дня на день вони видавали ті самі тези про те, що НАТО вже зараз допомагає Україні, мовляв, де ж вони беруть цю зброю, придумують, окрім біологічних лабораторій птахів, до речі, теж момент, якому не варто не приділяти час. Ви маєте розуміти, що та карта, яка сьогодні була оприлюднена в російських засобах масової інформації, з цими, просто важко в це повірити, з тими біологічними лабораторіями, які у нас, мовляв, по всій країні, то це ж теж момент для виправдання застосування ними хімічної зброї в подальшому на цих територіях. Буде час, захочете подивитися, де вони там їх намітили у нас, от зайдіть, прогугліть. Але повертаючись до того, навіщо вони пророкують країни НАТО, мені здається, що Путін хоче увійти в історію як людина, яка спровокувала Третю світову війну. З якою метою? Ні, ну давай, подумаємо логічно. А ну з якою метою? Якщо Третя світова війна, яка завершиться ядерною війною, він не побачить переможного результату. Ну тобто, Романе, вже, він вже не ввійде в історію, бо історії вже не буде. Диктатором не буде Росії. Я тобі не буде вже історії, в чому прикол? Ну тобто це суїцид. Це ну, мертвяки, це ну тобто він в історію вже не війде. Він виграє. Ну це девіатив страшний, я не знаю, ти ж просто не спочатку дивилася, тому що я читав свою переписку з двоюрідним племінником в Ніжнім Тагілі, який вважає, що у нас громадянська війна на східних кордонах. Причому, що я йому надіслав відеобомбардувань Маріуполя, в Ірпіні люди під мостом, все надсилаю, для нього це якась забавка, він каже, це ваші проблеми, це доросла людина за 30 років. З дитиною вже, з родиною, в Ніжнім, блядь, Таділі. У мене просто, знаєш, що тут у нас, ми відмовляємося постово від матюків, хоча там ясно, що емоційніший ефір виходить. І ти там собі дозволяла ввечір Зініної Соколової там мат-перемат. Так, вони, тому що розуміють, я так розумію, що вони такою мовою говорять, там, судячи з перемов, перемовин з матерями, сини, батьки говорять однаково матюками просто. Безпідставно. Тобто, ну окей, там ваш синочок всрався, сидить в Україні, заліз сюди. А ви, батьки, ви ж там все Сизрані, каже Саша Чиж. Що ви з ним матом говорите? І от там є відос, я скину, не знаю, скачають, не скачають зараз. Він смішний, там стосовно цієї всієї інформації. Вони будуть сидіти в лайні, голодні. Ти босі, сказала, що вони підтягнуть ресурси Асада, дивись. Але кричать «Росія! Імперія! Вперед!» І так, тут твій племінник чи твої родичі, повір, при правильній постановці питання, вони мобілізуються, підуть добровольцями, зараз у них ніхіра не куди буде, вони ні підуть? Інтернет, ні. В повір, чому підуть? Яніна, що ми бачимо перед собою? Елітні війська? Так, оцих голодранців, я перепрошую, бомжів? Там тільки Кадирова наряжають, як на парад. Всі решта – голодранці. Кого вони мобілізують? Тих, хто нічого не вміє. Алкаші вони мобілізують. Асада, їх треба ще логістику проробити, доправити в Україну з Сирії. Як? В який спосіб? Ну, тобто, це, в принципі, є величезна небезпека. Там останній аргумент – це ядерна кнопка на сьогоднішній день. Плюс біологічна зброя, про яку говорять. Це останні аргументи. Війська в нього немає. Він може сюди взяти, мобілізувати навіть 40 тисяч цих москалів. Ну, ж, блядь, ну воно не боєздатне. Тобто, це м'ясорубка, куди вони кидають, і воно у нас є, між іншим, там є вже багато карикатур, як це перевертається, ти напевно бачила. Та? Там, ясно, що Чорнобаївка є вже мемом певним, коли просто перевертається, от вам нова, типу, от нова порція, нова порція, нова порція. Це просто я поки зараз знайду. Ну, якщо, але я одразу скажу, якщо що можна, та інформація, покажіть яка доходить, картинку. Роман, та інформація, яка доходить навіть до нього, ну, я мовчу там про те, що вони переукрашають і перекручують, і своє придумують. Цікаво, до речі, як вони це роблять. Це ж треба стільки курити, пити,
і таку фантазію мати, щоб це все придумувати. Але та інформація, яка доходить до нього, повір, вона теж не я впевнена, що вона не відображає дійсності. Минулого тижня мені надіслали темники, які розсилають щодня російським телеканалам. Темники, які щодня розсилають. Значить, що в цих темниках? Вони виграють, полон беруть, люди самі говорять, наконець-то ви нас ізбавили від бандерівців. Херсон, Миколаїв, Маріуполь, всі радуються і говорять, убивайте їх, убивайте, більше розрушайте, щоб у них взагалі нічого не було, і тоді прийдемо ми і нове построїмо. Ми відстроїли Крим. Друзі, я зараз не жартую, а у них в ефірі «Ми відстроїли Крим». Тот Крим, який є зараз, це все благодаря нам. І вони це все розповідають, йому, я так розумію, теж там з цикуни. Бог згадаю, з ними, там одна бабуся вийшла на пікет з плакатом «За мир проти війни в Україні» в Петербурзі. Боже, це такий жах, цю бабусю, якій там вже за 80 глибоко, її оточили ці орки і почали виривати плакат, говорити, що ти продалась і так далі. Тобто я розумію, що там нема з ким говорити, це правильно. У мене були останні намагання, якісь сподівання, я не знаю, це абсурд. Їх немає. В принципі, їх не було, знаєш, думаю, ну спробую. По-перше, коли я їм телефоную цим родичам в Ніжній Тагіл, вони слухавку не беруть. Причому я враховую різницю в часі, що я не вночі до них телефоную. Пишу, відповідь прийшла там через тиждень, може, що, а я з малою вигулюю, кажу, блядь, я тобі кажу, війна, а ти мені про малу вигулюєш, ти взагалі кончений. На вашому Уралвагонзаводі роблять танки, вже не роблять, між іншим, бо запчастини, вон там імпорт, роблять танки, які йдуть вбивати нас в Україну. Ви це розумієте? Я вне політики, блядь. Я б написав, ідіть нахуй. Ну просто колективно, мені такі родичі не треба. В принципі, я їх рятувати не буду. Що новини знову? У нас 21.32 і нам треба. Завжди мене на цій високій ноті перебиває Оля, але в мене тут все ж готове, продовжимо. Я хочу, щоб ти більше долучилася, бо мене будуть звинувачувати, що я тут знову перетягнув ковдру на себе. Так, буквально 5 хвилин Назар Задирій стисло про те, що відбулося протягом дня і відбувається далі, йому слово. Вітаю в етері новини, мене звати Назар Задирій, 24 березня на календарі триває 29-та доба повномасштабної війни Московії проти України. Евакуаційний поїзд Київ-Івано-Франківськ потрапив під обстріл під Васильковом. В трьох вагонах повибивало вікно, постраждалих немає, повідомив голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин. Цього тижня відбудеться перше пленарне засідання парламенту України у час воєнного стану. Перший віце-спікер Ради Олександр Корнієнко повідомив питання, які стоять на порядку денному. Це виконання доручень президента щодо податкової та митної реформи, вдосконалення постачання гуманітарних вантажів, медикаментів, продовольства та необхідних промислових товарів. Великий законопроєкт щодо посівної. У блоці військових рішень до розгляду готується законопроєкт про уточнення статусу та повноважень сил опору. Смог, який спостерігається у Києві, вже кілька днів пов'язаний з пожежами на території області, які виникають через бойові дії, пояснила прес-секретарка ДСНС Київської області Вікторія Рубан. Сьогодні відбувся перший повноцінний обмін військовополоненими. В обмін на 10 захоплених у полон орків ми витягнули 10 наших військовослужбовців, повідомила віце-прем'єр Ірина Верещук. Навряд чи в Європі хтось знає, як виглядають рублі. Європейські лідери відреагували на рішення Путіна приймати оплату за газ у російській валюті. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що в договорах на постачання газу йдеться про інші валюти – євро та долари. Прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі заявив, що проведення рахунків за природний газ у рублі вважатиметься порушенням контрактів. Прем'єр-міністр Словенії Янез Янша заявив, що Євросоюз не платитиме за газ у рублях. Він також зазначив, що навряд чи в Європі хтось знає, як виглядають рублі. А прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кро зазначив, що перехід на оплату в рублях за контрактами на постачання газу може призвести до зміни ціни палива. Швейцарія заморозила понад 6 мільярдів доларів російських активів.
ця сума ще може зрости. До неї входять грошові активи та орієнтовна вартість нерухомості у курортних регіонах. Імена конкретних бізнесменів, чиї активи були заморожені, не називають. Про це сьогодні повідомив Держсекретаріат з економічних питань. Швейцарія застосувала санкції вже до понад 800 фізичних московицьких осіб та 62 юридичних осіб. Байден дав прес-конференцію за підсумками самітів НАТО та G7, і ось його основні тези з його заяв. Зенітні системи, протиброньові системи, боєприпаси та наша зброя надходять в Україну, поки я говорю. На питання, чи відповіли б США чи НАТО військовими діями, якби Путін застосував хімічну зброю, Байден сказав, цитую, «Ми відповімо, якщо він її застосує. Характер відповіді залежатиме від характеру застосування». Байден не вважає, що Україні доведеться поступитися частиною своєї території для того, щоб зупинити війну. Президент США виступив за виключення Московії з G20. У Брюсселі відбувся саміт НАТО. Саміт Альянсу ухвалив заяву з обіцянкою захисту України від хімічної та біологічної зброї. Зокрема, Альянс має надати Україні протитанкові, протиракетні системи та дрони. Глави держав і урядів 30 країн-членів НАТО зазначили, що будь-яке використання Росією хімічної чи біологічної зброї буде неприйнятним і призведе до тяжких наслідків. Альянс вирішив створити 4 додаткові багатонаціональні бойові групи в Болгарії, Угорщині, Румунії та Словаччині. Столтенберг, генеральний секретар НАТО, заявив, що лідери країн-членів вирішили і далі залишити двері НАТО відкритими для країн, які захочуть приєднатися. Альянс не має наміру відправляти війська в Україну, так генсек НАТО відповів на питання про ідею Польщі щодо миротворчої місії. У Тбілісі з грузинськими та українськими прапорами зустріли тіла двох добровольців, які воювали в Україні. Георгій Біреашвілі та Давид Ратіані загинули під час бою проти російських військових минулого тижня. Далі без коментарів. Дякую за увагу. З вами був Назар Задирій. До наступних зустрічей. Слава Україні! Ми повертаємося в вечірню нашу студію. Наше є звернення мера Харкова, яке треба було б це слухати. Та? Картинка, яку я обіцяв, ось вона є в телеграмі і знайшов. Вона дуже проста. Можна вивести ось тим? Вона анімована. Ну, як, в принципі, Україна перемелює це все м'ясо. Те, що ми говорили в контексті з Яніною. Та. Там ще звук є, ну і такий собі. Так, така історія. І я маю зробити зауваження там глядачам, які пишуть про заставку UMN, знайома заставка, щось музика знайома, де я її чув. Ви її ніде не могли почути, тому що ця заставка написана українцем за походженням з Запоріжжя, село Біленьке, велике, не маленьке, Антон Халавка, який проживає зараз у Берліні. І виїхав туди вже давно. Так що це оригінальна музика, написана спеціально для фактично мене. Там цілий пакет цієї музики, так що ви ніде її почути не могли.
на щастя. Так і живемо, так і працюємо, чому і вам бажаємо. Про Яніну пишуть, вона десь там, де світло, вона собі віртуальне тло поставила, вона просто не хоче показувати, де вона сидить. І а ні, мене це позаду віртуал. Не думайте, що я сиджу в такому раю з скандинавським дизайном, все трошки гірше. Так, все. Ми зупинилися на НАТО, ми будемо продовжувати цю тему. Давай ти керуй, тому що мені пишуть Скрипін, тебе перебити неможливо, ти кричиш, навіть і у Яніни не виходить. Яніна, ну я знаю, що ви так само відслідковуєте тему колаборантів. Давайте поговоримо про це і те, як вони включилися активно з 24-го числа в політику, раптом вони стали в політиці, а не поза нею. Ну, цікаво почути, що ви про це думаєте, який зріз ви можете прокоментувати. Ну, перш за все, я вітаю нарешті рішення про те, що президент підписав закон про колаборантів. Я на прикладі Анжели, вірніше Сніжани Єгорової, пояснила підписникам в Ютубі, чому ці люди мають піти далеко, в сенсі туди за кораблем, тобто на територію Російської Федерації. Але скажу, що, друзі, хто не в курсі цього законопроекту про колаборацію, яка є законом про колаборантів насправді. А чому я кажу про колаборацію? Тому що на мене зараз тут накинулися підписники оцих всіх ОПЗЖ-шних так званих журналістів, ну я не буду називати їх імена, але ви їх знаєте, там оці всі Медведчуковські Ньюзвани, 112-й, Первий Незалежний, от вони розповідають, що, мовляв, зараз у них прояснилося, тобто до того вони просто как би були за дружбу з Росією, вообще, вони українці, от флаг, от вишиванка, вообще, вони були страшними українцями і болі или просто по-другому за нашу страну. Це от така от і дівчина, така качечко подібна Діана, здається, її звали. Та-та, була. Наприклад, у цієї Діани, жінка, яка пересувається на своїх губах. Так. Ну, не будемо про зовнішність, ми ж не чому я не буду? Дійшов. Я буду. Окей, Романе, ну, симпатична дівчина, насправді, губи хороші, ну робочі. Хороші губи, ну слухай. Коротше, не в тому річ якраз в тому, що такі як Діана, і такі як Анжела, і такі як там частина ОПЗЖ. Георгій це ще є. Так, і частина тих, хто зараз, наприклад, виходить під час марафону, я, на жаль, не знаю цих людей поіменно, але я бачу, що цей бородатий хлопець до того на Ньюзвані поливав брудом, там, Небесну Сотню, Майдан і все решта. А тут бац, і сидить хлопець під час марафону і розповідає про війну, про росіян, про те, як жахливо, що нині все це відбувається, і як ми їх маємо поставити на місце, і радіє з витягом української армії. Мені хочеться плюнути просто в екран, хоч у мене немає телевізора, але коли я бачу таких людей. Так от закон про колабораціонізм, буде час, почитайте, колаборант. Там є визначення. От ви спитаєте, Яніна, хто це колаборант? Колаборант – особа, яка співпрацювала, це згідно цього закону, чи співпрацює з ворогом при здійсненні ним агресивних дій, розгортанні збройного конфлікту проти України, сприяла чи сприяє у здійсненні такої агресії або розгортанні конфлікту. Коротше, всі ці люди, які працювали, працюють або колись в блогерській сфері співпрацювали з країною-агресором у вигляді там франшизи Кремля в нас в Україні, партії ОПЗЖ, або там Шарі, або Страна UA. До речі, дуже дивлюсь зараз, класно Страна UA стала постити фоточки з жовто-блакитними прапорами, хоча до того вони рекламували на своїх ресурсах Росія, там Україна.ру. Я знаю, тому що мені підписники надсилали, як вони там мерзоту і лайно брехливе лили про мене і про багато кого із там проукраїнських блогерів-журналістів, і зараз бац, всі стали раптом дуже сильними українцями. Так я прошу, щоб ви не забували про їхні імена і те, що ми з вами сміємося і радіємо, що раптом пан Вілкул
став посилати на 3 літри Царьова, якого Роман знає з дитинства, а він Романа. І при цьому Вілкул там має шалену кількість вподобайок, і всі радіють, що він змінився. Друзі, люди по суті своїй, вони не міняються, стереотипи не міняються, як казала одна моя близька людина. Вони можуть якимось чином скоригувати щось в якихось своїх поглядах там фрагментарно. Але якщо ця людина працювала за гроші на Кремль і відстоювала його інтереси, це для мене ця людина злочинець. Я дуже хочу, щоб ви цих людей, я зараз про журналістів так званих, не впускали далі в простір. Як не впускали? Це аби громадянське суспільство на них реагувало. А депутатів, слухайте, подивимось, під час військового стану у нас історія під назвою ПЗЖ зараз заборонена. Мені цікаво, що буде, коли ми переможемо. Але я дуже хочу, щоб цим людям некомфортно жилося в нашій країні. І щоб оці всі лабада, яка сльози лє, мені маєш ходи там десь в Європі, когось розселяє, молодець. Але було б круто, якби вона приїхала в свій рідний Ірпінь, і допомогла там з гуманітаркою, або порозвозила когось з тих, кого вивозили волонтери там останні 2 тижні звідти. І розказала взагалі, як вона збирається жити далі, покаялася за все, що було до того. А так, це все, це сльози, яким немає віри, тим більше, що я впевнена, що частина із цих всіх людей доклали патрони до того, що зараз є. І я вам даю 200%. Я пам'ятаю, там в дитинстві я виросла в Запоріжжі, і у нас в цілому весь простір був. Я вчилася в російськомовній школі, по телебаченню в основному був там канал УРТ, і всі символи культурні, телевізійні, журналістські, і пріоритети в житті в майбутньому були пов'язані в основному із Російською Федерацією. Зараз щось змінилося, але ментально дуже велика кількість радянських людей, на жаль, лишаються такими, і варто так зробити, аби цим людям в суспільстві жилося некомфортно. Тому що в мене бабуся зараз сидить в бомбосховищі в Запоріжжі, категорично не хоче виїжджати з Запоріжжя, але сидить в бомбосховищі. Розповідає мені, каже: внуця, там сидять люди 50-60 років зі мною. І говорять: Данчо, потерпім немножко, от коли він вже прийде, нас освободить, і тоді все буде добре, а зараз все правильно робить. І цих людей там не б'ють. А інколи треба, вибачте, пиздити тих, хто не розуміє по-інакшому, що їм не місце. Є такі люди з російською ментальністю, вони розуміють тільки позицію сили, не інакше. Наводчики, таких теж багато на сході країни, як ми з'ясували, і на заході теж частина є таких людей. Давайте створювати дискомфорт таким людям і робити так, аби колабораціонізм не був на території нашої країни можливим. Тоді ми станемо тими, ким ми хочемо стати. А наразі, на жаль, війна це став одним із найбільших поштовхів до того, аби нація себе відчувала суб'єктом, а не об'єктом, і ми це показали світу. Мені здається, світ вже зрозумів, хоча те, що сьогодні сталося з НАТО, це теж страх. Тому Україна набагато крутіша, і українці набагато крутіші, і наша армія після війни стане найсильнішою армією світу. Це вже точно, і Зеленський сьогодні слушно зауважив, що не смійте більше говорити про те, що ми не відповідаємо стандартам НАТО. Ось так, це наша історія, ми змушені платити за це кров'ю, на жаль. Тут купа інформації сипеться, перед ми говоримо, так. Але новини сипляться, і треба перевіряти, ясна річ, там якісь на низці телеграм-каналів якийсь дуже потужний вибух на околицях Києва, і тут купа відео. Причому це абсолютно різні телеграм-канали, це треба перевіряти. Я просто зараз скажу вголос, не наважуюся кинути це для поширення, але телеграм-канали шерять. Ми собі таке дозволити не можемо. Те саме стосується Харкова, шалені обстріли, все місто палає, в принципі, під обстрілами. А той вибух, який я дивлюся, те, що говорять в Києві, відбулося, це щось несамовите, величезне. Я не знаю, я не фахівець. Перевіримо, воно, очевидно, з'явиться найближчим часом. Для цього працюють не лише ті люди, які в кадрі, та так звані люди і за кадром. Ти бачиш, що там пишуть, ні?
Я, ну, просто поки це не перевірено, хоча різні телеграм-канали це поширюють різне відео одного й того самого величезного вибуху біля Києва. Де саме, ну, я не знаю. Мені от пишуть Вишгород, околиці Вишгорода, окупанти обстріляли із важкої артилерії. Друзі, нагадаю, що хто не киянин, біля Вишгорода, там у нас є Димир, який зараз, на жаль, під окупацією, і вони намагаються з того боку прорватися до Києва. І от обстріляний, внаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівку, відомо, постраждалих наразі немає, на щастя. Подивимось, що з Києвом, Романе, і де це? Я не знаю, тому що ми не можемо, по-перше, говорити, де. Я і не знаю. По-друге, це треба перевіряти. Я кажу те, що я зараз дивлюся, це і харківські канали поширюють. Ну так, і дослухаючись до порад Генштабу, Міністерства оборони, ми не будемо теж показувати ті відео, що є на цю хвилину. Будемо чекати просто підтвердження інформації. Ну, або якось... До речі, Олю, да. Можна от я скажу кілька слів щодо того, що ми не будемо показувати? Друзі, ви часто, я не знаю, Романе, Олю, вам шлють чи ні, мені дуже часто у Фейсбук шлють фотографії того, що хтось із зі Збройних сил України тримає під контролем ту чи іншу ділянку. І ви це виставляєте інколи в Інстаграмі, в Тік-Току і все решта. Давайте, я дуже вас прошу, це надважливо, давайте не світити жодні позиції Збройних сил України, жодні позиції. І Верховна Рада, я нагадаю, що прийняла постанову, прийняла законопроект про кримінальну відповідальність за поширення відео та фото інформації щодо розташування об'єктів там і локацій зі Збройними силами України і технікою. Це кримінальна відповідальність. Ви можете сісти за ґрати за це, навіть несвідомо, по-ідіотськи, не подумавши і виставши це з якоюсь позитивною метою. Не робіть це, будь ласка. Ви цим шкодите Збройним силам України і собі самим. Не забувайте про це, тому що інколи люди, які живуть в будинках, беруть, світять це, а потім їм в будинок попадає. Ну, думайте, будь ласка, дорогі, головою перед тим, як ви це робите. Це дуже важливо. Там зараз я повернувся в ці чати, дивлюсь, власне, харківський цей канал. Там є Харків в вогні, дивитися із звуком. Там нічого не видно, насправді, окрім того, що є обстріли, місцевість не впізнавана. І це канал Труха, ну, такий є телеграм-канал. Ну, там нічого не зрозуміло, насправді, з цього відео. Зараз я перегляну, бо ну, там темрява і якісь щось летить в небі. Та? Ну, там пишуть, що Харків бомбять. Це в 20:30, тобто буквально там, ну, годину тому це було. Я за цим каналом стежу. Друзі, я знаю, що харків'ян чимало там серед моїх підписників, які зараз дивляться нашу трансляцію. Напишіть нам, будь ласка, без конкретизації, де це сталося і руйнування. Напишіть, будь ласка, що відомо, чи великий удар і чи зараз я візьму відео, воно без геоприв'язки, там не зрозуміти. Зараз я покажу. Це з'явилося на харківському телеграм-каналі, який відстежує. Ну, дивно, коли харківський телеграм-канал пише те, що відбувається в Києві. Тому що можна лише засвідчити, що відбувається через те, що ти бачиш очима, а отаке от поширювати, тому що вже була інформація, колись хочу нагадати, що в Києві ніби вибухнула термобарична бомба. Теж таке от величезне, але потім це не підтвердилося. Тому мені зараз важко сказати. Ми дуже обережно працюємо якраз з інформацією, усвідомлюючи тяжкість моменту, що війна, і можна шерити все, що завгодно, але дуже-дуже... Пізда! Ну, от, власне, і все відео, тобто по Харкову... Ну, ми його не побачили, його, на жаль, не показали на екрані. Пізда! Так, власне, тут емоційно ясно, що воно супроводжується такою лексикою завжди. Це те, що в Харкові відбувається. У нас в Харкові є свої люди. І тут, тобто, треба перевіряти. І люди, які журналістами лишаються в Харкові, волонтерять. Тобто, там є люди, які виїхали до Харкова і перебувають в Харкові. Так само, як і Терехов. Ну, напевно, зараз якраз доречно буде послухати
звернення харківського мера. І далі давайте вже... послухаємо. Так, будь ласка. У нас є відео з ним. Будь ласка, це відео. Я от зараз теж хочу теж знайти. Хочеш номер? Так, це відео 95. Так. Дорогі харківчани, дорогі герої, вот уже месяц город Харьков держит оборону. Вот уже месяц в Украине война. Но город Харьков держится. Несмотря на все обстрелы оккупантов, сегодня произошла очередная страшная трагедия. Снаряд русской армии попал в очередь людей, которые стояли получить гуманитарную помощь. Многие погибли, многие ранены. И сегодня наши врачи борются за их жизнь. Но тем не менее, город Харьков обязательно выстоит. Город Харьков и Украина обязательно победят. Я сегодня верю в это как никогда. Вы знаете, сегодня я был во многих местах. Я дал команду закладывать мешками с песком наш символ, памятник Тарасу Шевченко. И я видел, с каким энтузиазмом наши работники, просто простые люди, это делают. Огромное спасибо им за это. Как вы? Здравствуйте. Как дела? Слава Богу. Настроение? Настроение. Вам спасибо большое. Я разговаривал сегодня с нашими дворовыми рабочими. И такой оптимизм, который они излучают, это дорогого стоит. Мы обязательно победим, и это абсолютно четко видно по каждому из нас. Но, конечно, город Харьков возвращается к мирной жизни. Сегодня я был на рынке, посмотрел и поговорил и с продавцами, и с нашими харьковчанами, покупателями. Как дела? Нормально? Все? Что с ценами? Мы так и были, ничего не молодцы. Молодцы. Все хорошо. Молодцы. Откуда вы будете? Богодухово. Нормально проехали? Все хорошо. Проехали. Все хорошо. Все. Торговля идет? Тихонько. Тихонько. Да, идет. Да вот это смеливайтесь, ходить, дело за вами. А почему до военного города должен управлять? Ну, чему быть, знаете, там... Это важно быть без охраны, а вы без охраны. Спасибо, что там. Стараемся, ну, сейчас пойдем. Вам спасибо, что... Ну, что мы здесь все вместе держимся. Здравствуйте. Покупаешь? Да, а что мы и делаем? Вы знаете, как красиво. Ну, не, ладно, не смотри. Не отвлекай. Спасибо, спасибо большое. Все будет хорошо. Все, что можно, сделаем. Все. Спасибо вам. Верим, верим. Все будет хорошо. Спасибо, спасибо. Я не буду. Могу вам сказать, что от каждого из них звучит одно. Город Харьков выстоит, и город Харьков победит. Мы вместе. Мы харьковчане.
А ми всі українці, у нас вже була дискусія, що він звертається до харків'ян, що природньо, оскільки він очільник міста Харкова. І тут мене Марек Супрун теж вчора підтримав, каже, так, тому що мер Нью-Йорка звертається до нью-йоркців, він не звертається до вашингтонців або до сан-францисків і так далі, тому подібне. Тому приймайте таким, який є. Його брала громада, так, така мова, яку він застосовує, вона така. Філатов вступив в страч з Чмутом, я не буду тут нічого коментувати. Це для публічного простору зараз це зовсім не потрібно. Це вирішується там низкою телефонних дзвінків, а не публічними страчами. Це не мотивує людей зовсім. Це, я кажу, і Чмуту, якого я мене писав, і те саме можу сказати Борису Філатову, меру Дніпра, який свого часу теж брав участь в тому, щоб боронити місто в 2014 році, тому що лінія фронту тоді була якраз заблизько до Дніпра, хочу нагадати. Це потім було звільнення частини Донецької і Луганської областей, але тоді таке, ну, таке в нас життя. Я перепрошую, тут не треба собі зараз споруджувати барикади всередині України, щоб воювати один з одним. Зупиніться, просто зупиніться. Це... До речі, слушно з приводу виходьте на робочі місця. Друзі, я не знаю, Романе, ви про це говорите в ефірі чи ні? Мені здається, зараз вже... Ну, ясно, що нам всім складно звикнути до того, що наше життя за місяць просто катастрофічно змінилося. Але якщо ви маєте можливість працювати дистанційно, фізично, ну, безумовно, із рівнем захищеності, додатком в телефоні з сиренами і все решта, робіть це. Робіть це, бо ну, ми не знаємо, скільки буде тривати війна, але потрібно жити, економіка, от ви питаєте зараз в чаті, що з економікою? Поговоріть про економіку. Економіка, про неї можна буде говорити, коли ми зрозуміємо наслідки. Але вже на даний момент цифри наслідків, які оприлюднюються, трильйони гривень, вони зрозумілі і важкі для нас всіх для усвідомлення. Але, будь ласка, якщо маєте можливість працювати, виходьте на свої робочі місця. Кожен на своєму місці працюйте, аби країна... наша рухалася вперед, і ми розуміли, що далі невідомо, скільки це буде тривати. Ну, що сидіти і колупати пічку і горювати. Романе, тут на завершення, мені здається, дуже класний кейс, про який я говорила десь місяць тому. Це про те, що ну, тільки війна почалася, я зрозуміла, що це крутий момент для країн, які мають з боку Росії окуповані території. Ну, я про всіх, починаючи від там Грузії, закінчуючи Курилами, Придністров'ям і всіма рештами країнами. Панове, якщо ви зараз нас дивитеся, я бачу, що грузини дивляться, їх чимало. Зараз просто унікальний шанс забрати законне своє. Не стіть, виходьте, всі вони у нас, і всі вони будуть довго у нас. Тому у вас є гарна можливість законним шляхом, законним шляхом, захищаючи своє, відібрати те, що вони незаконно у вас віроломно забрали. І у нас є відео 91. Я прошу, щоб зараз в апараті його підготували. Мені здається, що воно стане гарним завершенням всієї цієї теми. Ми не завершимо так, щоб дуже зовсім. Там, перед ну, тим, я маю на увазі відео... теми яку я підняла і якою би хотіла завершити Окей. участь. Ми то завершимо, тому що там далі у нас наступна вже буде двійка, це нічний ефір, але зараз ті новини, які валяться, вони вимагають перевірки, ми їх поки що не публікуємо в ефірі. Те, що я бачу, що Харків було збито, ППО збило російський винищувач Су-34, можливо, це працювало ППО, я не знаю, тому що я не в Харкові, це треба перевіряти інформацію. Там в місті є низка пожеж, евакуаційний поїзд Київ-Івано-Франківськ потрапив під обстріл під Васильковим, в трьох вагонах побивало вікна, постраждалих немає, повідомив голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин. І це повідомляє телебачення Торонто, якому можна довіряти, тобто хлопці і дівчата, Рома воює, а хлопці і дівчата, вони теж в евакуації в одному місті. Так, із приводу збитих ракет збили теж над Дніпропетровщиною, крилату ракету збили над Миколаєвом, крилату ракету. І повідомлення від Київської міської державної адміністрації о 22.02. І киян просять зачинити вікна через пожежу у Київській області. Спостерігається задимлення у Святошинському та Голосіївському районах. Тому просять зачинити вікна і за наявності слід увімкнути системи кондиціонування та очищення повітря.
закликають це зробити киян і мешканців області. І далі ми можемо подивитися, власне, це відео, яке попросила підготувати Яніна. Давайте послухаємо. І дякуємо за участь в нашому марафоні. Так, дякую всім, друзі. Слава Україні і ви круті. Давайте адаптуємось до життя в таких умовах боротьби і будемо кожен на своєму місці виборювати наше право на свободу. Наразі ми це робимо супер успішно. Дякую вам всім. Героям слава. Дякуємо. Відео. А сейчас я хочу обратиться прежде всего к грузинам. Грузины, у вас есть прекрасный шанс просто сейчас вернуть себе Абхазию. Мы же фактически замкнули на себе сейчас все войска. Путин в агонии, его армия все больше и больше распространяется по территории Украины. Он присылает сюда еще и еще, потому что цели не удалось достичь. Белоруссия того же мнения в связи с сообществом этих диктаторов. Белорусы тоже тут непременно, я думаю, через день-два будут. Но обстрелы с территории Белоруссии уже ведутся. Молдаване, обращаюсь к вам. Пожалуйста, забирайте сейчас свое Приднестровье, поднимайтесь. И я уверена, что лучшего шанса получить свои территории, нежели сейчас, не будет. Они все у нас, молдаване, поднимайтесь. Безусловно, хочу сказать, что финны, которые являются миролюбивой нацией и со своими темпами развития, я думаю, уже давно могли бы это сделать, но сейчас тоже для них прекрасная возможность. Карелия вас заждалась, финны вперед. Следующее – это японцы, курилы. Они непременно должны снова стать вашими. Они же ваши, японцы. Ребят, не ждите. Начинайте прямо сейчас. Германия. Мне кажется, что уже слишком долго Германия позволяет, простите, ссать недобиткам на могилу Канта в Кёнигсбергу. Поэтому я думаю, что Кёнигсберг может сейчас наконец-то вернуться домой, как там Путин говорил, в родную гавань. Поэтому отвоевывать — это же ваша территория. Ваша и ничья другая. Ичкерия. Ты заслуживаешь со своими традициями, со своим сильным народом снова быть независимой. Давай сбрасывай этого паразита. Вперед! Возможность есть. Они все тут. Мы вас прикроем. Я хочу, чтобы сейчас меня услышал Китай. Я думаю, что не надо ничего говорить китайцам. Ребята, вы знаете, что делать. Все страны, которые когда-либо страдали от вторжения Российской Федерации, развязывания войн на их территориях, ребята, лучшие возможности, лучшего шанса вернуть ваши законом существующие территории, вашим законам, международным правом не будет. Поэтому действуйте. Мы свое тоже не отдадим и будем грызться с россиянами до конца. Чего бы нам этого не стоило. И как показали первые 6 дней, мы побеждаем. Слава Украине! Вам, российская армия, пизда! Ясна річ, що новини, ну, бувають і погані новини, їх відстежуємо, тому що по офіційних джерелах інформаційних там агенціях не шериться ця інформація, яку активно шерять там з російських пабліків і мало перевірених. Про вибух в Києві, я не знаю, що це. Перевіримо, повідомимо, очевидно, тому що у нас така функція перевіряти, повідомляти, а не шерити фейки і будь-яку іншу інформацію, яка попадає під руку. Те, що знали, сказали, новини все одно, наступна година там є у нас новини? Ні, немає новини, немає вже, це буде підсумковий ефір. Ну, але все одно, для чого марафон, тобто випуску новин, як Назар Задарій готував, не буде, але все одно у хлопців буде під рукою чат, там, де у нас є обмін інформацією, вони звідти зачитуватимуть повідомлення, які будуть проілюстровані, якщо що, там, картинками відео з нашої апаратної, яка, власне, збирає докупи оці от через відеозв'язок людей в різних місцях України, в різних містах України. Ми з Олею Василець були тут, вибач, що так мало ти говорила, але... Та я думаю, що все попереду. Так, все попереду. Не забувайте про те, що поставити вподобайку, нам буде корисно і прекрасно, тому що це просуне відео в трендах YouTube. Канал Скрипін.ua поки що
поки що в тих умовах дикунських абсолютно. Ми чомусь тепер воюємо з Ютубом або він з нами. Тому підпишіться, будь ласка, на цей канал. Він не резервний, це канал UMN, який, в принципі, в перспективі планувався як інформаційна служба іншого проєкту, не Skripin.ua. Але про це після війни нас саме життя виштовхує в якийсь інший простір. І ми робимо те, що ми зараз практикуємо той кістяк, який потім запрацює на тому проєкті, про що пізніше. Зараз не на часі, допоможіть українському війську грошима, підтримуйте один одного. Це дуже важливо, про те, що говорила і Ніна. Просто працюйте, виконуйте свою роботу. Уряд віддає належне, тримає економіку в належному стані, гривня не летить нікуди. Люди приймають для оплати картки або особисто, або через термінали, які вже втратили актуальність. Уряд скасував необхідність ведення для ФОПів ці РРО, на щастя. Ну і якщо вам не шкода, то можете і нас підтримати копійкою, тому що подушка безпеки утворена за той весь час, що там нахомячив, вона не дуже велика. Скільки це триватиме, я не знаю. Вже голос сідає. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Thank you.